Доброго вечора всім шанувальникам футболу, доброго вечора всім шанувальникам українського футболу та донецького Шахтаря. Враховуючи події останніх днів, які сколихнули нашу державу, хотілося б вірити, що сьогодні вечір для вас дійсно є добрим, а донецький Шахтар зробить його незабутнім. Ютуб-канал «Перший спортивний» запрошує вас на пряму аудіотрансляцію центрального матчу четвертого туру для України, звісно, Ліги чемпіонів УЄФА, в якому донецький Шахтар номінально на домашньому стадіоні, але насправді у Польщі, в столиці Польщі, в місті Варшава, на стадіоні Війська Польського приймає мадридський Реал. Між собою зустрічаються лідери групи F. Реал перебуває на першому місці, донецький Шахтар на другому. Але про розклади в нашій турнірній таблиці ми поговоримо з вами як впродовж трансляції, так і традиційно під час перерви в сьогоднішньому матчі. Отже, зараз буквально за кілька миттєвостей головний арбітр, ось він вже дає стартовий свисток, який сповіщає про початок сьогоднішнього двобою. Ну і ми з вами переходимо по традиції до стартових складів граючих сьогодні команд і починаємо з сьогоднішніх номінальних господарів, футболістів донецького Шахтаря. Отже, на воротах 81 номер Анатолій Трубін. Лінія захисту ліворуч 26-й Юхим Конопля, праворуч під 15-м номером грає Богдан Михайличенко, в центрі захисту 22-й номер Микола Матвієнко, 5-й Валерій Бондар. Опорна зона 5-й номер капітан команди Тарас, 6-й номер капітан команди Тарас Степаненко, лінія півзахисту ліворуч 10-й номер Михайло Мудрик, праворуч 11-й Олександр Зубков, в центрі півзахисту 8-й Георгій Судаков, 21-й Артем Бадаренко і на вістрі атаки 2-й номер у форварда з країни Буркіна-Фасо Ласіна Трауре. Головний тренер донецького Шахтаря – хорват Ігор Йовічевич. Сьогоднішні гості – футболісти мадридського Реалу. Про їхній склад трошечки пізніше, бо зараз якась атака мадридців іде на віз з правого флангу. Вибивають донечани м'яч за межі свого штрафного майданчика. Атака Реала триває. І от зараз Шахтар все ж таки перехопив м'яч. На воротах у мадридців 13-й номер Андрій Лунін, Україна. Лінія захисту ліворуч 17-й номер Лукас Васкес. Праворуч під 23-м грає Ферлан Менді, Франція. В центрі захисту 6-й номер Начо і 22-й Антоніо Рюдігер, Німеччина. В півзахисті праворуч 15-й номер Федеріко Вальверде, Уругвай. Ліворуч 8-й Тоні Крос, Німеччина. В центрі півзахисту 18-й номер Орельєн Чуамені, Франція. І лінія атаки, праворуч 21-й номер Родріго, Бразилія, ліворуч 7-й Еден Азар, Бельгія, і в центрі нападу 9-й номер Карім Бензема, Франція, капітан команди. Головний тренер мадридського Реалу Карло Анчелотті. Ну і матч обслуговує сьогодні суддівська бригада арбітрів у такому складі. Головний арбітр в полі Орел Грінфельд. Його асистенти на лініях Рой Хасан та Ідан Ярконі. Четвертий запасний арбітр Ейтан Шмулєвіч. Всі вони представляють Ізраїль. І рефері, які сьогодні слідкують за моніторами ВАР, це Марко Дібелло, Італія, і Давід Фуксман, Ізраїль. А матч проходить, як я вже сказав, у Польщі, в столиці цієї країни, в місті Варшава, на стадіоні Війська Польського, при доволі такій прохолодній погоді, але чого, власне кажучи, очікувати, майже середина жовтня, майже середина осені, 11 градусів вище нуля. Звідчим зародницький Шахтар. Входить штрафний майданчик. Пробиває Артем Бондаренко з меж, власне кажучи, карної зони Реала. Але удар нашого півзахисника заблокували представники королівського клубу. Миттєва відповідь Реалу. Федеріко Вальверде з м'ячем по правому флангу. Є забігання. Віддає передачу Вальверде в штрафний майданчик на Лукаса Васкеса. І проти того вдало діє Богдан Михайличенко, вибиваючи м'яч з-під ніг правого захисника мадридського Реала та збірної Іспанії. І таким чином м'яч у нас іде на кутовий. Отже, на 5-й хвилині поєдинку, на 4-й хвилині поєдинку, перепрошую, перший корнер заробляють сьогоднішні номінальні гості. До м'яча підходить Тоні Крос, віддає передачу на Федеріко Вальверде. Вальверде виконує навісну передачу в штрафний майданчик гірників. Вибиває м'яч за межі штрафної зони Юхим Конопля. І м'яч від нашого футболіста йде в аут, який вкидатимуть футболісти мадридського Реала.
Як завжди, для глядачів каналу «Перший спортивний» опитування під час нашої прямої аудіотрансляції. Як, на вашу думку, закінчиться матч «Шахтар-Реал»? Перемогою гірників, нічию або перемогою мадридського «Реалу»? Голосуйте. В нас, як завжди, глядачі на позитиві. В нас, як завжди, глядачі патріотичні та завжди вірять в успіх українських команд. І поки що переважна більшість, 58%, якраз голосувала за те, що переможе сьогодні донецький «Шахтар». А ну і також нагадую вам про необхідність ставити лайки цій трансляції для того, щоб нас дедалі ставало все більше, оскільки саме так працюють алгоритми Ютуба. Чим більше лайків, тим більше це відео буде рекомендуватися іншим користувачам. Ну а поки що з м'ячем «Реал» на половині поля «Шахтаря». Ферлан Менді віддає передачу на Антоніо Рюдігера. 22-й номер віддає передачу на лівий фланг. Тут Родріго приймає цю передачу. Знову Менді, Тоні Крос. Передачу виконує на Родріго, трошечки невдало. М'яч прийшов до Тараса Степаненко, і Тарас Степаненко, намагаючись вибити м'яч подалі, влучає в того таки Родріго. І м'яч саме від бразильця йде за межі поля, отже удар від воріт для донецького «Шахтаря». Трохи поговоримо про склади команд на сьогоднішній матч, оскільки дуже багато змін відбулося саме у складі мадридського «Реалу». В порівнянні з попереднім матчем, який відбувся тиждень тому в Мадриді на стадіоні Сантьяго Бернабео, Карло Анчелотті провів багато змін. Вони не торкнулися лише воротарської позиції, як і тиждень тому ворота «Реалу» захищає Андрій Лунін, оскільки Тібо Куртуа продовжує лікуватися від травми. І лінію півзахисту також Анчелотті залишив такою самою, як вона і була. А от в захисті залишився на цей матч в основному складі лише Ферлан Менді. Натомість Давід Алаба, Едер Мілітао та Даніель Карвахаль сьогодні перебувають в запасі. Також на заміні сьогодні один з головних кривдників донецького «Шахтаря» в останніх поєдинках між цими командами – Вінісіус Жуніор. Сьогодні починає матч в запасі, і замість нього з'являється на футбольному полі Еден Азар. Еден Азар, який до цього розіграшу Ліги чемпіонів і, власне кажучи, до матчу проти Селтіка в першому турі, давно, кілька років, якщо бути точним, 2 роки, не забивав взагалі в найпрестижнішому клубному турнірі Європи. І от в матчі проти Селтіка він з'явився на футбольному полі і в тому поєдинку поставив крапку в матчі, забивши 3-й м'яч своєї команди, встановивши остаточний рахунок того матчу 3-0. Зараз з м'ячем «Шахтар» Михайло Мудрик йде по лівому флангу, виконує передачу в штрафний майданчик в напрямку Ласіни Трауре, але передача була, відверто кажучи, невдалою. На щастя, м'яч залишається у володіннях донецької команди. Георгій Судаков з ним на лівому фланзі. Поки що на своїй половині поля Георгій. Бондаренко, Судаков. Падіння там від Ласіни Трауре, але можна грати, показує арбітер. Атака «Шахтаря» триває. Тарас Степаненко. Гірники вже на правому фланзі. Зубков. Матвієнко. Вже і захисники донецької команди підключаються до цього розіграша. Але поки що без особливого просування вперед. Зараз знову Матвієнко вже на своїй половині поля приймав м'яч. Степаненко, Бондаренко, Михайличенко на лівому фланзі віддає передачу на Мудрика. Той повертає Бондаренко. І Бондаренко знову назад на Бондаря. Судаков. Зубков. І Зубков віддає передачу вже назад на Андрія Луніна. Так от, це щодо змін мадридського «Реалу», які я вам озвучив. У «Шахтаря» також відбулася зміна, але лише одна. В матчі в Мадриді зі стартових хвилин на правому фланзі грав Мар'ян Швед. Сьогодні його в основному складі немає, Мар'ян в запасі. Замість нього виходить Ласіна Трауре. Але в матчі в Мадриді Зубков грав в центрі нападу, а Швед на правому фланзі. А сьогодні з виходом Ласіни Трауре в стартовому складі якраз Зубков займає позицію Мар'яна на правому фланзі атаки, а Ласіна Трауре звично для себе позицію центр-форварда. Ну, перед цим поєдинком в інтерв'ю
головний тренер Донецького Шахтаря Ігор Йовічевич обіцяв зіграти більш агресивно в атаці, ніж в першому поєдинку. І, власне кажучи, мабуть, саме цим і викликаний вихід з перших хвилин Ласіни Трауре. Хоча, знову ж таки, повертаючись до цього інтерв'ю головного тренера Шахтаря, він говорив, що хочемо бути собою і грати так, як звикли, і що ми це робили у другому таймі на Сантьяго Бернабеу, але от я перепрошую, звісно, але другий тайм на Сантьяго Бернабеу Шахтар відверто провалив. Не згадати жодної якоїсь осмисленої атаки, я вже не говорю про якісь там удари і небезпечні моменти. Шахтар непогано провів кінцівку першого тайму, тоді, коли мадридський Реал подвоїв перевагу в тій зустрічі, а донецький Шахтар зумів один м'яч відіграти, от до кінця першого тайму Шахтар ще грав непогано. А от з другої половини зустрічі я позитивних моментів особливо для себе в грі гірників не виніс. Зараз дальній удар наносить Тоні Крос на 10-й хвилині матчу. М'яч пролітає далеко від воріт Анатолія Трубіна. Ну, якраз про попередній матч, так, як відбувалися там події. 5 жовтня відбулася ця гра, тобто 6 днів тому. Реал переміг Шахтар з рахунком 2-1. Тоді на 13-й хвилині Родріго рахунок в тому матчі відкрив. Якщо бачили повтори цього м'яча, я думаю, ви бачили 100%, думаю, можна зі мною погодитись, як я ще говорив під час тієї трансляції, що є певна провина Анатолія Трубіна, все ж таки не такий сильний був удар від бразильця і не точно в кут. Отже, як на мене, то голкіпер рівня національної збірної України, яким є Анатолій Трубін, повинен такі м'ячі відбивати. Але не вдалося. Родріго рахунок відкрив. На 28-й Вінісіус Жуніор з передачі того ж таки Родріго перевагу Реала подвоїв. І от з цієї, з 28-ї хвилини, Шахтар перехопив ініціативу, почав частіше з'являтися на половині поля суперника, біля його штрафного майданчика. Як результат, на 39-й хвилині Олександр Зубков після передачі Богдана Михайличенко красивим ударом ножицями один м'яч відквитав, встановив рахунок 2-1, і здавалося, що у Шахтаря ще є вдосталь часу для того, щоб, ну, принаймні спробувати відігратися, врятувати, бодай, один бал на Сантьяго Бернабеу, щоб було б і почесно, і престижно, і дуже потрібно в плані турнірної боротьби за вихід в наступний етап, неважливо, чи Ліги Чемпіонів, чи Ліги Європи, в плані продовження боротьби взагалі в Єврокубках. Але от, на жаль, нічого Шахтар не створив. Був ще момент під занавіс першого тайму, коли, як на мене, неправильне рішення прийняв Артем Бондаренко. Замість того, щоб після передачі Мудрика пробивати ногою, він намагався дотягнутися до нього головою, і в результаті нічого з цього не вийшло. Реалу зрозуміло, що більше володів м'ячем, 56% проти 44%. Нанесли мадридці ледь не втричі більше ударів по воротам Шахтаря, 36 проти 11, з них в площину 13, Шахтар тричі влучав в ствір воріт Луніна, удари повз ворота 16-6, також на користь Реалу, кутових мадридці подали 10, Шахтар лише одного разу. Офсайдів було небагато, один у Реала, два у Шахтаря. Також команди, можна сказати, себе вели по-джентльменськи, адже фолів було зафіксовано на двох лише 21. А у нас в чемпіонаті України за 10 хвилин може бути 30 фолів, тож тут 21 за 90 – дуже-дуже хороший показник. Ну і по жовтим карткам Реал обійшовся без них, а у донецького Шахтаря Валерій Бондар та Михайло Мудрик отримали по попередженню. Це що стосується матчу, який відбувся в рамках третього туру. А зараз у нас тур четвертий, Реал іде вперед, Карім Бензема отримує передачу в шостому майданчику, але вдало проти нього там діють захисники Шахтаря. Вдалося відбити цю атаку, можна організувати свою, але Георгій Судаков рухався з м'ячем, рухається досі з м'ячем в бік своїх воріт, віддає передачу на Бондаря, той на Матвієнка, ну і знову, не поспішаючи через захисників, Шахтар намагатиметься принаймні вийти з оборони в атаку, хоча зробити це непросто, оскільки тут є
Назаря, Карім Бензема. Не те, щоб дуже активний, але пресинг вмикають і борються проти наших футболістів. А дуже красивий перформанс був на стадіоні Війська Польського, як коли команди виходили, власне кажучи, на газон цього стадіона. Трибуни окрасилися в прапори України та Польщі. Половина тримала кольори національного стягу нашої держави, половина трибун, половина тримала кольори стягу польського. Дуже це все красиво виглядало. Ну, а болівальники Реалу також зробили свій перформанс, великий банер, де натякнули на те, хто саме має в цьому році отримати золотий м'яч. Ну, зрозуміло, що мова йде про капітана мадридської команди Каріма Бензема. Бензема цей банер, до речі, побачив, зацінив і поаплодував трибунам. Ну, а зараз атака Шахтаря. Михайло Мудрик отримує передачу перед лінією штрафного майданчику. Тут проти нього вдало діє Лукас Васкес. Шахтар залишається з м'ячем. Там було падіння Валерія Бондаря, як на мене, не безпідставно було б там поставити штрафний удар, дуже небезпечний, але вирішив Орелі Грінфельд. Або що порушення правил там не було, або оскільки м'яч залишався у Шахтаря, просто він не дав свисток. З м'ячем вже Анатолій Трубін. Фол в центрі поля. Фолить Юхим Конопля і одразу Грінфельд нагороджує за перший же фол нашого правого захисника жовтою карткою. Боровся тут Юхим проти двох футболістів мадридського Реалу. Сфолив проти Антоніо Рюдігера, але прибирав Юхим Конопля тут ногу. Не було жодного наміру у 26-го номера гірників грати в цьому епізоді якось жорстко проти свого опонента, але зовсім по-іншому вирішив головний арбітр цього матчу, поставивши жовту картку. Ну, а проти Бондаренка, там, в попередньому епізоді, що я говорив, що можна було поставити штрафний, все-таки рефері прийняв правильне рішення. Орелієн Чуамені чисто зіграв в підкаті, вибивши м'яч з-під ніг нашого футболіста. З м'ячем зараз мадридці на половині поля Шахтаря. Рюдігер віддає передачу на Тоні Кроса. Реал також сьогодні, поки що, принаймні, не поспішаючи, організовує свої атаки. Хоча Карло Анчелотті перед цим поєдинком на прес-конференції перед матчем традиційно говорив, що стоїть задача перед його футболістами сьогодні здобути перемогу заради того, щоб за два тури до фінішу групового етапу Ліги Чемпіонів вирішити питання в цьому турнірі з приводу виходу в раунд плей-офф. З м'ячем Реал. Менді віддає передачу на лівий фланг, звідти йде подача в штрафний майданчик на Каріму Бензема, але, на щастя, передача не вдала. М'яч прилітає чітко до рук Анатолія Трубіна, навіть не довелося нашому голкіперу далеко за цим м'ячем виходити, заради того, щоб його впіймати. Ну, а тим глядачам, які долучаються до нашої трансляції, приємно, що вас стає все більше і більше. По-перше, нагадую про опитування. Як, на вашу думку, закінчиться сьогоднішній матч Шахтар-Реал? Перемогою гірників, перемогою Мадрида чи в нічию. Зараз знову небезпека біля воріт Шахтаря. Бензема увійшов в штрафний майданчик, але вдало. І в цьому епізоді відзахищалися проти нього гірники. І тут м'яч вже від Начо зараз вилітає за межі поля, але, здається, рефері зафіксував фол з боку Лесіни Трауре. Так от, повторюю про опитування, так, поки що 55%, переважно більшість, вважаю, що Шахтар сьогодні переможе. Ну і також закликаю вас, хто цього ще не зробив, а не зробило дуже багато цього людей, ставте лайки цій трансляції, не тому, що вона якась вам дуже подобається і так далі, тому подібне, а для того, щоб нас ставало дедалі більше на цій трансляції, цікаво спостерігати за футболом разом, пообговорювати його в чаті. Також пишіть в чаті, в кого є такі можливості, пишіть свої запитання, по можливості буду на них відповідати. Зараз Карім Бензема наносить перший удар в ствір воріт донецького Шахтаря з лівої ноги. І, на щастя, влучає він прямо в Анатолія Трубіна, але удар був потужний. Голкіпер наш м'яч не став брати в руки, а просто відбив його на кутовий. Отже, з лівого флангу подача від Тоні Кроса в напрямку Каріма Бензема. На щастя, французу не вдалося дістатися зараз до цього м'яча.
Атака Реалу триває. Менді. Тоні Кросс. Ще один новий штрафний майданчик. Рюдігер чіпляє таке з враженням м'яч головою, направляючи його в дальній кут воріт Анатолія Трубіна. Але наш голкіпер з цим ударом впорався і пролунав свисток там від арбітра. Можливо, Антоніо Рюдігер перебував в положенні поза грою. Ні, Рюдігер в офсайді не був, а в офсайді опинився шостий номер Начо. І таке враження, що лайнсмен зафіксував саме пасивний офсайд у Начо. Перехоплюють зараз м'яч футболісти мадридського Реалу. Дуже небезпечно обрізав свою команду Богдан Михайличенко. Ну і тут пощастило, що зараз не пройшла від Федеріко Вальверди передача на Едена Азара. 20-та хвилина поєдинку в нас зараз триває. Рахунок, як і раніше, 0-0. Зрозуміло, що Реал більше володіє м'ячем, зрозуміло, що Реал більше створює небезпечних моментів біля воріт Шахтаря. Гірникам поки що похвалитися в нападі особливо нічим, але і, на щастя, не можна сказати, що Реал мав хоча б один 100% момент, що, в принципі, також, я думаю, непогано. Зараз ще одна передача в штрафний майданчик на Едена Азара. Відбирає в нього м'яч Микола Матвієнко. На жаль, не вдається нашому захиснику вибити м'яч далеко від власних воріт. І аут для Реала, чи що там, фіксер-арбітр? Так, аут, вкинув вже м'яч Еден Азар на Ферлана Менді, Бензема. Вимушений зараз, крім Бензема, трошечки глибше опуститися. М'яч вже на правому фланзі. Звідти йде навіс на Каріма Бензема, штрафний майданчик. Вдало проти нього діє Микола Матвієнко. І Тарас Степаненко після цього грає, можливо, і не зовсім логічно, не зовсім правильно, але надійно, вибиваючи м'яч просто на кутовий. Швидко мадридці вже його розіграли. Є шанс у Азара зараз нанести дальній удар. Він віддає передачу на Вальверде. Вальверде стріляє, але влучає у ноги в дуже великому скупченні футболістів в штрафному майданчику Шахтаря. Але м'яч у Реала залишається. На цих вихідних мадридці грали матч національної першості чемпіонат Іспанії, Прімера. Гра на виїзді 8 числа проти Хетафе. Здобули мінімальну перемогу з рахунком 1-0. Єдиний м'яч вже на третій хвилині того поєдинку забив Едер Мілітао з передачі Луки Модрича. Ну і потім мадридці вже могли в такому собі економ-режимі догравати той матч, готуючись через нього до поєдинка з донецьким Шахтарем. До речі, для Модрича асист на Едера Мілітао в попередньому турі чемпіонату Іспанії став 50-м в цьому турнірі. Також в матчі проти Хетафе через невеликі ушкодження не грав Карім Бензема, але сьогодні він в строю. Окрім Бензема, Карло Анчелотті дав відпочити в цьому поєдинку Тоні Кросу та Ферлану Менді. Сьогодні ці футболісти в стартовому складі. Ну і про те, що продовжує лікуватися Тібо Куртуа, про це я говорив на початку нашої аудіотрансляції. А таким чином в чемпіонаті Іспанії після 8 турів лідирує Барселона, набравши 22 очки. Реал іде на другому місці, маючи стільки очок, але у Барселони 20 м'ячів забито, 1 пропущено, а у Реала 19 забито, 7 пропущено. І от за цими показниками Барса поки що випереджає свого злого ворога та суперника в чемпіонаті Іспанії. Ну, на третьому місці йде Атлетік з Більбао, але ця команда вже відстає від лідерів на 5 очок, маючи 17 балів в своєму активі. Ну і найголовніше, це в наступному турі 16 жовтня у неділю о 17:15 відбудеться Ель Класіко в Мадриді на Сантьяго Бернабео. Зустрічаються Реал та Барселона. Надзвичайно цікавим обіцяє бути цей поєдинок двох лідерів чемпіонату Іспанії. Зараз в атаці Реал, Чуамені виконує навісну передачу в штрафний майданчик гірників. Знову ж таки, шукаючи цією передачею Каріма Бензема, але, на щастя для нас, м'яч голову Каріма не знайшов. В Лізі чемпіонів, так, в нашій групі, в групі F, ситуація після трьох турів склалася таким чином, що Реал виграв всі три поєдинки. Різниця забитих та пропущених м'ячів 7-1, 9 очок. Реал – безсумнівний лідер групи F.
Донецький Шахтар перед сьогоднішнім туром розташувався на другій позиції. Перше коло гірники закінчили, маючи в своєму активі і перемогу, і нічию, і поразку. Але про це після атаки Шахтаря. Лаціна Траоре зараз отримує передачу в штрафному майданчику Реалу. Не зумів м'яч обробити і залишається форвард Буркіна-Фасо зараз на газоні. Не вибивають м'яч мадридці, не дає свисток Орель Грінфілд, щоб зупинити цей матч. І от лише зараз Лукас Васкес вибиває м'яч за бокову лінію. На щастя, Лесіна Троваре зараз самостійно підвівся на ноги. А що ж там з ними трапилось? Можливо, до речі, Чуамені зараз ззаду зачепив ліву ногу Ласіни Траоре. І за великим то рахунком, я думаю, рефері ВАР зараз мають цей епізод розглянути. Ну, а які вони приймуть рішення, тут я навіть з повтору не беру судитись. Контакт був між Чуамені та Ласіну Траоре, контакт у штрафному майданчику був. Але гра продовжується, тож, судячи з усього, Марко Ді Белло та Давід Фуксман вирішили, що в цьому епізоді немає підстав для того, щоб кликати головного арбітра переглядати цей момент на моніторі для визначення того, чи було пенальті, чи ні. Ну, ви знаєте, тут ВАР-варом, але от пригадуючи попередній сезон Ліги Чемпіонів, про це після атаки Шахтаря зараз Мудрик мчав по лівому флангу, виконував навісну передачу в штрафний майданчик мадридського Реалу, але заблокував цю передачу Антоніо Рюдігер, і м'яч опинився в руках Андрія Луніна. Так от, пригадуючи попередній розіграш Ліги Чемпіонів, поєдинок між київським Динамо та каталонською Барселоною, який відбувся в Києві на НСК Олімпійській, пощастило мені побувати на тому матчі. Так от, чисте пенальті було у ворота Барси, всі повтори це показали. Але рефері навіть не був підкликаний до моніторів для того, щоб подивитися цей епізод. Тож, як на мене, особисто, суб'єктивна моя думка, ВАР варом, але суддівство в Європі залишається таким, яким воно і було по відношенню до, скажімо так, менш статусних клубів, ніж гранди європейського футболу. Що і, власне кажучи, підтверджують дуже багато різних епізодів за участю наших команд та команд, які є класом вище. Знову ж таки, згадуючи той самий поєдинок Динамо-Барселона, коли рефері призначив пенальті за падіння Ансу Фаті, коли хлопець просто сам впав, не влучивши по м'ячу, рефері поставив пенальті. Так, потім пішов дивитися повтор і пенальті відмінив, але сам факт. Ще одна атака Шахтаря. Зубков в штрафному майданчику пробиває поворотом, влучає в Начо. І м'яч від шостого номера мадридського Реалу йде на кутовий. Отже, перший кутовий для донецького Шахтаря на 28-й хвилині цього поєдинку. Заробляють право гірники з правого флангу виконати подачу. Навряд чи удар Зубкова ніс якусь небезпеку воротам Андрія Луніна, але все ж таки Начо цей удар заблокував. І кутовий удар. Спостерігаємо за кутовим ударом. Чи це буде подача, чи це буде розіграш. Ну, враховуючи наявність сьогодні в основному складі Ласіни Траоре, то є на кого подавати. Так, відбувається навіс, але навіс на Юхима Коноплю. Від Коноплі м'яч вискакує до Мудрика. Мудрик, ще одна передача. Тарас Степаненко не зумів зараз м'яч обробити і пробити поворотом Андрія Луніна. Судячи з усього, там ще й був офсайд з гравців Шахтаря. Зараз рефері постфактум ланцмен підняв прапорець і головний суддя свиснув офсайд, який вже вільний удар розіграли мадридці. Так от, Шахтар в трьох матчах має перемогу, нічию та поразку. 6 м'ячів забито, 4 пропущено, 4 очка в активі гірників. На третій позиції йде Лейпциг, 3 очки, і поки що замикає групу F Celtic, маючи 1 бал в своєму активі. Сьогодні якраз в Шотландії, в Глазго, Celtic приймає Лейпциг. Цей матч відбувається паралельно з нашим поєдинком. Ну і про перипетії цього матчу повернемося в розмові в перерві традиційно, так?
А вже в другому таймі буду так періодично поглядати на той поєдинок і сповіщати вас про те, як там відбувається взагалі гра. Свої наступні матчі в Лізі чемпіонів команди проведуть 25 жовтня. Реал якраз не зіграє на виїзді проти Лейпцигу, а Донецький Шахтар – один з ключових матчів в боротьбі за продовження Єврокубків для себе. Поки що не будемо говорити, так, чи Ліги чемпіонів, чи Ліги Європи, але взагалі в продовженні Єврокубків дуже важливий матч буде в Глазго проти того ж таки Селтіка. Обидва поєдинки о 22:00, ну і матч Донецького Шахтаря та Шотландського Селтіка, як завжди, в прямому ефірі, в прямій аудіотрансляції на YouTube-каналі «Перший спортивний». Отже, хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати найцікавіші спортивні події, спортивні аудіотрансляції з різних майданчиків світу та Європи. Також на каналі вже є 4 випуски екскурсу в історію, в яких ми згадуємо, як виступали українські команди в Єврокубках з часів незалежності України. Отже, хто не дивився, то обов'язково або в перерві, або після матчу подивіться. І починаючи з наступного тижня, з понеділка, швидше за все, буде виходити спортивний тижневик, в якому ми будемо згадувати найцікавіші спортивні події, переважно зв'язані, зрозуміло, з українським спортом і не тільки футболом. Зараз в нокауті опинився Тарас Степаненко. Тоні Крос наносив дальній удар і влучив в голову нашому капітану. Знаючи характер Тараса Степаненка, знаючи його бійцівські якості, то помітно, що дійсно постріл був дуже і дуже потужний. Не зумів Тарас сам підвестися на поле. Зараз підійшли до нього лікарі і, судячи з усього, щось холоденьке до голови нашого капітана прикладають. Але впевнений на 99%, що Тарас все ж таки гру сьогодні продовжить. А поки що в нас в матчі зупинка. Поки зупинка, нагадую вам про опитування. Як на вашу думку закінчиться матч Шахтар-Реал? Перемогою Шахтаря чи перемогою Реалу, чи може в нічию? Поки що переважна більшість, 59%, вважає, що переможе саме українська команда. Ну і також нагадую про необхідність ставити лайки для того, щоб нас було все більше на цій трансляції. Давайте спробуємо. Зараз всього-навсього 32 лайки, а дивиться 305 людей. Ну, я думаю, до перерви потрібно 100 лайків точно набирати. Михайло Мудрик зараз заробляє удар від воріт для своєї команди. Незадоволений таким рішенням Лукас Васкес. Ну і, судячи з усього, не безпідставно. Як на мене, то м'яч так покинув поле саме від Михайла Мудрика, але лайнсмен прийняв інше рішення. Удар від воріт вже гірники і розіграли, і встигли втратити м'яч. Знову на газоні опинився в нас Ласіна Трауре, Менді, Чуамені, Тоні Крос. Закидання на Федеріко Вальверде, і м'яч перелетів 15-го номера мадридського Реалу і опиняється вже у ногах Андрія Луніна. Донецький Шахтар на цих вихідних мав по календарю грати свій матч чемпіонату України проти футбольного клубу Львів. В атаці зараз Шахтар, Зубков отримує передачу, але вдало проти нього діє Тоні Крос. Так от, мав грати проти футбольного клубу Львів. Знову Шахтар перехоплює м'яч, не дають мені вони це договорити. Ну, нехай не дають, я не проти, аби Шахтар атакував. Георгій Судаков віддає передачу на лівий фланг. Бондаренко. Бондаренко повертає Судакову, проти того вже вмикається в боротьбу Бензима. Але Судаков зараз з Мудриком стіночку розіграли. І лише підкат від Начо зараз уберіг мадридський Реал від завершальної стадії цієї атаки, а саме від удару Георгія Судакова майже з лінії воротарського майданчику. Матвієнко з м'ячем зараз на власній половині поля. Переходить з ним на половину поля суперника. Віддає передачу ліворуч. Богдан Михайличенко. Матвієнко.
Судаков на фланг. Михайличенко повертає Георгію Судакову. Судаков приводить м'яч в центр на Тараса Степаненка. Тарас готує дальній удар, але ні, віддає передачу праворуч на Зубкова. Зубков далі в штрафний майданчик на Юхима Коноплю. Конопля виконує простріл і знову ж таки начо вставляє свою ногу. І м'яч від, власне кажучи, ноги шостого номера летить на кутовий. Другий кутовий для донецького Шахтаря в першому таймі. Це вже вдвічі більше, ніж вони подали за всі 90 хвилин матчу у Мадриді. Готуються гірники до подачі. Михайло Мудрик робить навісну передачу на лінію штрафного майданчика. Тут пробиває Михайличенко, влучає в Родріго. М'яч футболісти Реала перехоплюють. Єден Азар, проти нього Валерій Бондар. І м'яч від нашого захисника йде за межі поля аут. Не найгірший варіант, оскільки тут могли мадридці зараз вибігти в швидку контратаку, але на щастя в них це не вдалося. Так от, Шахтар мав грати проти Львова, але донецька команда попросила дирекцію прем'єр-ліги про перенесення цієї гри саме для якісної підготовки на матч проти мадридської команди, і пішла прем'єр-ліга на зустріч Шахтарю. Отже, гірники весь цей тиждень, грубо кажучи, так готувалися у Варшаві до матчу проти Реалу. В чемпіонаті України в такому випадку Шахтар втратив перше місце. Тепер у нас лідирує СК Дніпро-1 після 5 турів, маючи 5 перемог, 14 м'ячів забито, жодного не пропущено, 15 очок. Тож цілком заслужена перша позиція дніпрян. Шахтар іде другим, маючи 4 перемоги та одну нічию, 10 м'ячів забито, 2 пропущено і на 2 очки менше, ніж у Дніпра, тобто 13 очок. Замикає чільну трійку ВПЛ Ковалівський Колос, який зіграв 6 матчів і має 11 балів в своєму активі. Ну а київське Динамо після 5 турів, маючи 3 перемоги та 2 поразки, йде на 8-му місці, маючи 9 очок. Зараз з м'ячем Реал в штрафному майданчику. Карім Бензема отримує передачу, пробиває з доволі таки гострого кута. Важко було тут спрямувати м'яч повз Анатолія Трубіна. І від нашого голкіпера м'яч полетів на кутовий. Сам же Бензема м'яч підібрав. Сам же з кутового одразу віддав передачу на Тоні Кроса. Ферлан Менді, Бензема, Родріго. Знову удар з гострого кута, на цей раз від бразильця. І знову браво Анатолію Трубіну. Проводячи аналогію з першим матчем на Сантьяго Бернабеу, тоді, до речі, також в першому щитаймі Реал заробив велику кількість кутових і переважно всі з них розігрував, а от в другому таймі переважно подавав. І от зараз до цього кутового Реал також розігрував лише кутові, але зараз Тоні Крос вирішив подати в штрафний майданчик, м'яч тут гірники вибили, і Тоні Крос вже був вимушений фолити проти Богдана Михайличенка, щоб не отримати контратаку, небезпечну контратаку на свої ворота. Так от, чому я сказав, на якій позиції йде Динамо, це не просто так, оскільки наступний матч чемпіонату України у нас 16 жовтня, як я вже сказав, буде Ель Класико Реал Барселона, але 16 жовтня в неділю в нас український класико Шахтар Донецьк, Динамо Київ на 15 хвилин раніше, ніж Ель Класико іспанське. О 17:00 відбудеться це протистояння. Ну і зрозуміло, що пряма аудіотрансляція українського класичного. Пряма аудіотрансляція на YouTube-каналі «Перший спортивний» о 17:00 в неділю 16 жовтня. Отже, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити головний матч першої половини сезону в українській прем'єр-лізі. Шахтар зараз м'ячем на правому фланзі Мудрик, віддає передачу на Судакова, той на Михайличенка. Знову Шахтар зараз трошечки пригальмовує свою атаку. Матвієнко, Михайличенко, знову на Матвієнка, 38 хвилина у нас уже матчу закінчується. Рахунок, як і раніше, 0-0. Має Шахтар, має Реал перевагу і в володінні м'ячем, і по моментам.
Але, повторюсь, поки що таких 100% шансів у королівської команди відкрити рахунок не було. Хоча от буквально кілька хвилин тому дві поспіль атаки по воротам Шахтаря закінчувалися ударами в ствір воріт. Спочатку від Каріма Бензема, потім від Родріго. Удари наносились приблизно з однієї самої позиції, з гострого кута, і двічі свою команду виручав Анатолій Трубін. Тоні Кросс віддає передачу зараз на Рюдігера. Повністю всім складом, окрім Андрія Луніна, Реал перейшов зараз на половину поля Шахтаря. Менді на лівому фланзі з м'ячем віддає передачу на Едена Азара. Азар в дотик віддавав на Родріго. Невдало. Перехоплюють м'яч гірники. Михайло Мудрик отримує передачу на лівому флангові. Не вдалося пройти йому зараз Антоніо Рюдігера. Не вдалося прокинути м'яч повз цього кремезного захисника мадридської команди та збірної Німеччини. А якби прокидав, то далі вже, в принципі, ніхто б і Мудрика, мабуть, би і не наздогнав. Але, на жаль, але. Ще одна втрата від Реала. Знову втрачає м'яч Родріго. Тією ж монетою ледь не відплатив йому зараз Зубков. На щастя, від Фальверди м'яч відскочив знову к Зубкову. Той віддає передачу на Богдана Михайличенка. Михайличенко спрямовує м'яч в напрямку Мудрика. Але за тим сьогодні дуже і дуже пильно пильнує той такий Антоніо Рюдігер. Родріго з м'ячем на лівому фланзі. Віддає передачу на Каріма Бензема. Бензема помиляється зараз передачі Карім. Степаненко перехоплює м'яч, віддає на Бондаренка, той на Ласіну Трауре, і проти Ласіни порушує правила Начо. Штрафний удар зі своєї половини поля будуть розігрувати гірники. Михайличенко отримує передачу на лівому фланзі. 5 хвилин залишається до закінчення основного часу першого тайму. Ну, я думаю, хвилину, може, дві рефері додасть, оскільки було там невеличке ушкодження у Ласіни Трауре. Також певний час оговтувався після прильоту в голову м'яча Тарас Степаненко. Отже, я думаю, хвилину, максимум дві, додасть Орель Грінфельд до першого тайму. Юхим Конопля віддає передачу на Бондаря, той на Степаненка. Зараз такий трикутничок розіграли, гірники змогли втримати м'яч в себе, хоча тут пресингувати продовжує Реал. Родріго, підключається і Азар, і Менді. Затискають зараз вони гірників ледь не біля кутового прапорця. І Юхим Конопля вимушений був зараз вибивати м'яч вперед в напрямку на Ласіни Трауре. Той м'яч прийняти не зумів. І Федеріко Вальверде наносить небезпечний дальній удар. І, на щастя, справився з цим ударом Анатолій Трубін. Ну, м'яч летів по центру, але доволі таки потужно пробував уругваєць. І можна тут поаплодувати нашому голкіперу, але тим не менше небезпека залишається, оскільки кутовий будуть подавати зараз мадридці. Навіс у штрафний майданчик пробиває Карім Бензема, але, на щастя, м'яч летить повз ворота. Удар від воріт для донецької команди. Розіграли м'яч футболісти Шахтаря. Трубін вибиває м'яч вперед в напрямку Михайла Мудрика. На жаль, м'яч до 10-го номера Шахтаря не долітає. Ще одна атака від Реалу. Бензема, Азар. Помиляється зараз крім Бензема. Намагався п'ятою віддати передачу, тільки не зрозуміло на кого. І Михайло Мудрик зараз перехоплює м'яч. Проривається по лівому флангу Мудрик. Є варіанти. Мудрик входить в штрафний майданчик. Віддає передачу. На жаль, трошечки не вистачило зараз цій передачі точності для того, щоб м'яч опинився прямо під ногою у Артема Бондаренка, який міг би з доволі таки непоганої позиції з лінії штрафного майданчика наносити удар по воротам Реала. Але, на жаль, повторюсь, трохи не вистачило зараз точності цієї передачі Михайла Мудрика.
помиляються при своїй атаці і футболісти мадридського Реалу, і аут зараз буде для гірників. Бондаренко видає передачу на лівий фланг. Мудрик забігає по флангу Михайличенко. Мудрик зараз віддає передачу на Богдана. Михайличенко трохи назад. Судаков. Непогана передача на Зубкова. Зубков приймає м'яч. Пробиває здалеку Зубков, але блокує його удар у відчайдушному китку Родріго. М'яч від бразильця вилітає за межі поля. Аут вже розіграли гірники. Навіс тепер з правого флангу виконує Юхім Конопля. Влучає в того ж таки Родріго. Ще один аут для донецької команди. Кидає Конопля м'яч назад. Зубков віддає передачу на власну половину поля. На захисників Бондар, Матвієнко. Бондаренко на лівому фланзі. Михайличенко на лівому фланзі за м'ячем. Проти нього Тоні Крос. І м'яч саме від німця виходить за межі поля. Аут для Шахтаря. Остання хвилина першого тайму в нас зараз розпочалася. А по лайкам глядачі не добирають. Треба було 100, а лише 53. Непорядок. Бондар віддає передачу вперед, низом, небезпечно, але, на щастя, м'яч дійшов до Тараса Степаненка. Від Степаненка на Юхима Коноплю, Матвієнко, Судаков. Є на лівому фланзі вільний Михайличенко, але Судаков віддає передачу на Мудрика, який в оточенні трьох футболістів перебуває. На щастя, м'яч відскакує на капітана Шахтаря. Тарас Степаненко, не поспішаючи, зараз так трошечки пішки дозволив пройти собі по половині поля Реала. Не завжди це вдається. Мудрик. Проти нього Рюдігер. Ну, просто причепився цей Рюдігер до Мудрика. Мудрик віддав на Михайличенка, той повертав далі на Михайла, але, на жаль, не вдало. М'яч вилітає за межі поля. Аут. Закінчився в нас основний час і одну хвилину додає Орель Грінфельд у нас до закінчення першого тайму цього матчу. І ця хвилина вже розпочалася. Мадридський Реал на власній половині поля з м'ячем. Свою останню атаку, хоча за всього зараз в першому тайму будуть організовувати мадридці. Начо. Еден Азар зараз опустився на власну половину поля. Тоні Крос. Крос зараз передача на Вальверде. Вальверде в дотик на правий фланг. Лукас Васкес. Далі по флангу на Вальверде. Вальверде прострілює в штрафний майданчик і, здається, саме відургувається. М'яч покидає межі поля. Так, тієї ж думки і Орель Грінфілд. Отже, удар від воріт. Ну, зараз плюс-мінус, поки Анатолій Трубін виконає цей удар від воріт, вже і має пролунати в нас свисток, який відправить команди на перерву і засвідчить закінчення першого тайму. Ось, власне кажучи, і він навіть не встиг, Анатолій Трубін, виконати цей удар від воріт. Отже, перший тайм матчу лідерів групи F мадридського Реала та донецького Шахтаря у Польщі, в Варшаві, на стадіоні Війська Польського закінчився. Нульова нічия поки що в нас. Давайте одразу перейдемо до статистики, так, а потім заглянемо, як там відбуваються інші матчі в сьогоднішній ігровий день в Лізі чемпіонів УЄФА. Так, отже, по статистиці. Володіння м'ячем більше у Реала, 54% проти 46% у Шахтаря. Удари в бік воріт 9-4 на користь мадридців. Удари в площину 4-0. Шахтар поки що в ствір воріт не влучав. По одному офсайду на кожну з команд. Одна жовта картка у Шахтаря, так її заробив Юхим Конопля. Ну і по кутовим, 6 кутових виконали мадридці і двічі подавали кутові футболісти донецького Шахтаря. Так, перевага є у Реалу, але вона, не сказати, що така сильна і чутлива, щоб стверджувати, що Реал там на голову сьогодні переважає Шахтар. Так, моменти є, так, Реал домінує, але це мадридський Реал, тут, по-іншому, власне кажучи, навряд чи могло щось бути, але
Поки що, принаймні, все більш-менш. В опитуванні нашому за перемогу Шахтаря 55% людей проголосувало, за нічию 20, за перемогу Реала 25. Отже, глядачі каналу «Перший спортивний», як завжди, вірять в українську команду. Ну от лише не подобається мені так кількість лайків. 565 людей дивиться, 61 лайк. Ну, я думаю, до кінця першого тайму 100 лайків мало бути залізно. На жаль, їх чомусь не було. Ну, тепер до кінця матчу 200 потрібно у нас доганяти для того, щоб нас ставало все більше і більше на цій трансляції. Повторюю, саме для цього потрібні ці лайки. Ну, а тепер до результатів інших матчів сьогоднішнього ігрового дня в Лізі чемпіонів УЄФА. Два матчі вже закінчилися, вони гралися в перший часовий слот о 19:45. Розпочалися вони. І обидва поєдинки, як на мене, закінчилися з несподіваними доволі такі результатами. Датський Копенгаген на власному полі приймав Манчестер Сіті. І гра закінчилася в нічию 0-0. Причому, що був надзвичайно активний саме перший тайм у цьому матчі. На 11-й хвилині Родрі вивів Мансіті, здавалося, вперед, але після перегляду ВАР пояснилося, що там була гра рукою. Арбітер цей м'яч відмінив. Потім на 25-й хвилині Манчестер Сіті заробили право на виконання пенальті. Пробувати взявся Ріяд Марес і не забив. На 30-й хвилині Сіті залишилося в меншості. Гомес отримав пряму червону картку за зутримку суперника. І от решту годину часу так Манчестер Сіті грали в меншості, але ну, все одно команда домінувала, так, і володіння м'ячем більше було у Мансіті, і ударів в бік воріт, в площину воріт було більше у підопічних Хосепа Гвардіоли, але матч таки закінчився в нічию 0-0. А в другому поєдинку, який вже закінчився, сталася ще більша сенсація. Маккабі Хайфа приймала на власному полі Ювентус і здобула перемогу 2-0. Омер Ацілі, 29-річний ізраїльський півзахисник, спочатку на 7-й хвилині матчу рахунок відкрив, а на 42-й перевагу у Макабі подвоїв, і так команди дограли до кінця матчу. 2-0, Макабі перемагає Ювентус. До речі, на цих вихідних, ну, маю на увазі, на попередніх, була пряма аудіотрансляція центрального матчу туру в італійській серії А, де Мілан грав проти Ювентуса. Так, Мілан більше сподобався мені. Мілан заслужено переміг 2-0 в тому матчі, але щоб настільки Ювентус поганий був зараз, що навіть програвати Макабі Хайфа, ну, у команди дуже серйозні проблеми, і особисто, на мою думку, дуже і дуже сильно зараз хитається крісло під Масіміліано Алегрі, і є в мене дуже великі сумніви, що допрацює цей фахівець навіть до там наступного туру в італійській серії А. Це щодо матчів, які вже закінчилися. В інших матчах, які відбуваються паралельно з нашим, їх відбувається 5. Зараз перерви. Отже, Дортмундська Борусія грає на власному полі проти іспанської Севільї. Тут після першого тайму нічия 1-1. На 18-й хвилині з передачі Івана Ракітіча Ньянзу вивів Севілью вперед, а на 35-й Белінгем рахунок зрівняв. Отже, там після першого тайму 1-1. Загребське «Динамо» на власному полі приймає австрійський клуб «Зальцбург». Тут також нічия 1-1 після першого тайму. Гості вийшли вперед на 12-й хвилині, Зайвальд відкрив рахунок. А за 5 хвилин до кінця першого тайму Любічич цей рахунок зрівняв. Отже, там після першої половини нічия 1-1. Мілан, про який я вже згадував, який приймав Ювентус на вихідних в італійській серії А, зараз приймає на власному полі Челсі. З 18-ї хвилини Росонері залишилися в меншості. Томорі отримав за зутримку суперника пряму червону картку. Після цього на 21-й хвилині Жоржиньо, реалізувавши пенальті, вивів Челсі вперед, а на 34-й П'єр Обам'янг
з передачі Маунта зробив рахунок 2-0. Ну і у Мілана дуже і дуже кепські справи в цьому матчі. Та й взагалі, в принципі, в групі Ліги Чемпіонів для чемпіона Італії діючого все складається дуже і дуже непросто. Французький Парі Сен-Жермен приймає на власному полі Бенфіку. Це матч лідерів своєї групи. І після першої половини парижани виграють 1-0. Єдиний м'яч з пенальті на 40-й хвилині провів Кіліан Мбапе. Ну і в матчі нашої групи Селтік приймає на Селтік Парк РБ Лейпциг. І тут після першого тайму у нас нічия 0-0. Перевага у володінні м'ячем суттєва. У Лейпцигу більше, ніж сьогодні у Реала, 62% проти 38%, але моментів більше створює Селтік, ну, принаймні, удари в бік воріт 6-4 на користь шотландців, в площину команди влучали поки що по одному разу. Ну, і кутових Селтік подав на один більше, 3 проти 2. Отже, так в нас команди грають сьогоднішній ігровий день. Ну, повторюсь, про перебіг подій поєдинку в Шотландії, матчу нашої групи, паралельно з грою Шахтар Реал буду вас сповіщати. Якщо там будуть якісь зміни в рахунку, в складах, можливо, хтось там пенальті заб'є, не заб'є, то про все це буду вас повідомляти. Перейдемо тепер до груп Ліги Чемпіонів, до тих груп, які, власне кажучи, сьогодні грають. Подивимося, як ситуація складається там. Сьогодні в нас грає друга половина сітки. Отже, в групі І, де виступають Челсі, Зальцбург, Мілан та Динамо Загреб, поки що, якщо так матчі і закінчаться перемогою Челсі та перемогою та в нічию зіграє Зальцбург та Динамо Загреб, Челсі матиме 7 очок в своєму активі, австрійці 6, Мілан 4 і Загреб 4. Тож, в принципі, так, можливо, не все і так погано для Мілана. Якщо навіть вони програють сьогодні аристократам, то для них головне буде здобути свої перемоги над Зальцбургом і Динамо Загреб, і тоді матимуть шанси міланці на те, щоб продовжити боротьбу саме в Лізі Чемпіонів, в плей-офф Ліги Чемпіонів. Наша група, група F, тут все, в принципі, без змін, так, якщо все закінчиться в нічию, кожна команда додасть собі по одному очку. Ну, Реал в будь-якому випадку, я думаю, тут без проблем посяде перше місце і вийде з групи, і команда це може оформити в наступному матчі проти Лейпцигу. Не обов'язково сьогодні там їм перемагати Шахтар, так, щоб гарантувати собі вихід в плей-офф. Хай краще це зроблять в наступному матчі проти Лейпцигу. На мою думку, так буде нам приємніше. Шахтар може залишитися другим, Лейпциг в третіх, Селтік четвертим. Ну, знову ж таки, гра Селтік-Шахтар в наступному турі дуже-дуже багато в чому визначальна буде для гірників. А в групі G Ман-Сіті та Копенгаген вже свої поєдинки зіграли. Отже, Ман-Сіті має 10 очок, Копенгаген 2. Не особливо так ця втрата якось сказалася на турнірному положенні містян. 10 очок вони вже мають після 4 турів. Дортмунд зараз грає в нічю з Севільєю. І от якщо Дортмунд переможе сьогодні, то в цій групі вже за 2 тури до фінішу будуть вирішені учасники плей-офф. Вже ні Севілья, ні Копенгаген не зможуть наздогнати ані Борусію, ані Ман-Сіті. Тож, я думаю, в другому таймі Дортмунд постарається сьогодні вирішити це питання. Дуже цікавий матч був, до речі, на вихідних між Дортмундською Борусією та Мюнхенською Баварією. Я на опитуванні на ютуб-каналі «Перший спортивний» проводив опитування, який матч глядачам цікавіше було б послухати в прямій аудіотрансляції. Матч «Мілан-Ювентус» чи матч «Борусія-Дортмунд-Баварія». Більшість проголосувала за матч «Мілан-Ювентус», тож саме ця аудіотрансляція була. Але потім, яке виявилося, то куди цікавішим був би все ж таки матч в німецькій Бундеслізі «Борусія-Дортмунд-Баварія». Мюнхенці перемагали 2-0. Але в результаті Дортмунд зумів відігратися 2-2, там другий м'яч забили вже в доданий арбітром час.
Отже, для того, щоб далі продовжувати боротьбу в німецькій Бундеслізі, де вже дуже давно ніхто не може нав'язати хоч якусь боротьбу Баварії, для Дортмунда важливо буде сьогодні перемогти Севілью, для того, щоб принаймні от на лізі чемпіонів, можливо, десь поекономити сили заради національного чемпіонату, щоб не відстати від свого головного суперника. Ну і в групі H, де вже Ювентус програв Макабі Хайфа. Ці команди мають по 3 очки в своєму активі. Париж, нагадаю, після першого тайму перемагає Бенфіку з рахунком 1-0. Отже, якщо так матчі закінчаться, то ПСЖ матиме 10 балів, Бенфіка 7, ну а Ювентус з Хайфою по 3, і майже не матимуть ці команди шансів на продовження боротьби саме в Лізі чемпіонів. А от щодо Ліги Європи, то якраз розіграють між собою цю путівку. Тільки от для мене поки що не зрозуміло, чому ж на сайті УЄФА Ювентус перебуває вище, ніж Хайфа. Ювентус виграв вдома 3-1, Хайфа виграла щойно 2-0. Чи вже і в групі не рахуються оці забиті пропущені м'ячі, не лише в матчах плей-офф, а й в групі? Хто знає, будь ласка, напишіть у чаті зараз, якщо є така можливість, якщо немає, після матчу в коментарі під цим відео, яке залишиться на каналі. Чи впливає тепер різниця забитих та пропущених м'ячів в матчах між собою оцей виїзний гол? Бо, ну, якби це було раніше, Ювентус виграв вдома 3-1 у Хайфи, Хайфа виграла вдома 2-0, 3-3 нічия, але Хайфа забила на виїзді. То по старим правилам саме Макабі зараз мало бути на третьому місці в цій групі, а Ювентус на четвертому. А якщо це правило відмінили і в груповому етапі, тоді так, тоді за різницею забитих та пропущених м'ячів загалом Ювентус кращий. Але в будь-якому випадку ще ніхто не гарантував старій сеньорі навіть третє місце і виліт в Лігу Європи. Тут ще, я думаю, Макабі Хайфа буде чіплятися, взагалі ізраїльтяни в кожному своєму матчі, що в першому турі проти ПСЖ там навіть вигравали по ходу матчу, потім так напропускали. Але в будь-якому випадку, що проти ПСЖ, що проти Бенфіки, та навіть проти Ювентуса, там же на виїзді діяли до останнього, боролися. Отже, Хайфа ще тут для мене навіть фаворит, мабуть, в цій групі в боротьбі за третє місце. Ну, а ПСЖ та Бенфіка, я думаю, пройдуть в наступний етап Ліги Чемпіонів в 1/8 фіналу. Все, це що стосується того, що відбувається там в інших матчах, в інших групах, про це ми поговорили. В нас вже з'являються зараз команди потихеньку на футбольному полі, стадіоні Війська Польського в столиці Польщі, місті Варшава. І отже, за буквально кілька миттєвостей розпочнеться в нас другий тайм цього матчу. Все, пролунав свисток головного арбітра. Отже, другий тайм матчу четвертого туру в групі F між лідерами групи цієї, Донецьким Шахтарем та Мадридським Реалом, розпочато. Після першого тайму в нас нічия 0-0. По перерві жоден з наставників не робив змін у складах своїх команд. Отже, оголошую вам стартові склади на другий тайм. Вони такі самі, як і в таймі першому, але після атаки Шахтаря зараз Мудрик віддає передачу на лівий фланг, звідти йде новий штрафний майданчик, Зубков пробиває і гол! 46-та хвилина матчу, Олександр Зубков забиває в другому матчі поспіль мадридського Реалу. Так, на цей раз не так красиво, це не ножиці, це не бісіклета, як називається ще цей удар, але це гол, це удар головою, точнихонько в кут воріт Андрія Луніна. Майже не було шансів у голкіпера збірної України для того, щоб відбити цей удар Олександра Зубкова. А отже, на першій же хвилині другого тайму, в першій же своїй атаці, Шахтар наносить перший удар в створ воріт Реалу. І цей удар одразу результативний. Не було там положення поза грою у
Олександра Зубкова, а навісну передачу на нього виконав Богдан Михайличенко. М'яч перелетів через Ферлана Менді. Можна тут сказати, що помилився французький захисник, не розрахував він траєкторію польоту м'яча після подачі Богдана Михайличенка. Ну, а Олександр Зубков розрахував все чітко. Навіть не довелося стрибати 11-му номеру донецького Шахтаря для того, щоб дістатися цього м'яча, пробити і послати його в лівий кут воріт мадридського Реалу. Отже, 1-0 на користь донецького Шахтаря, з чим я, власне кажучи, і вітаю всіх вас, болівальники донецької команди, особливо ті 55%, які проголосували за те, що Шахтар сьогодні переможе. Ну, люди, це лайк. Це точно має бути лайк. Хто ще не поставив, у нас 433 глядача зараз в онлайні і лише 84 лайки. Я думаю, що цей гол – це точно лайк, і прямо зараз ми маємо добити до 100 лайків. Пробиває зараз, кутовий удар зараз зробили футболісти Реалу. Після навісної передачі з правого флангу пробивав Чуамені, але м'яч пролетів повз ворот. Повз ворот донецької команди. Ну, зараз зрозумів, зараз Реал кине всі свої сили на атаку, і я навіть не знаю, чи буде в мене шанс до кінця цього матчу взагалі озвучити стартові склади на другий тайм цього поєдинку. Ну, от зараз гірники м'яч перехопили, все, 100 лайків є, молодці, чудово. Оце чудово, це попрацювали чудово. Ну що ж, наступна ціль – 200 лайків. 200 лайків. Давайте, ми це можемо зробити. І нас буде ставати все більше і більше, і цю ціль буде досягти куди сильніше. З м'ячем зараз Реал. Азар на лівому фланзі віддає передачу на Менді. Той на Чуамені. Федеріко Вальверде. Лукас Васкес. Звична картина, як і для першого тайму. Шахтар зрозуміло, що повним складом біля ледь не власних штрафних штрафного майданчику. Реал повним складом на половині поля гірників, але поки що, принаймні поки що, Шахтар захищається дуже і дуже непогано в усіх цих ситуаціях. Так, гірники зараз на власній половині поля. Це все ж таки шанс озвучити склади на другий тайм цього матчу. Отже, номінальні господарі поля, футболісти донецького Шахтаря. На воротах 81-й номер Анатолій Трубін. Ліворуч у захисті 26-й Юхім Конопля. Праворуч 15-й Богдан Михайличенко. В центрі захисту 22-й Микола Матвієнко. 5-й Валерій Бондар. Опорна зона 6-й номер капітан команди Тарас Степаненко. В півзахисті ліворуч 10-й Михайло Мудрик. Праворуч 11-й Олександр Зубков. В центрі півзахисту 8-й Георгій Судаков та 21-й Артем Бондаренко. На вістрі атаки 2-й номер Ласіна Траоре, головний тренер Шахтаря Ігор Йовічевич. З м'ячем зараз Реал, Карім Бензема намагався переправити м'яч у штрафний майданчик на Родріго, але там вставив ногу Богдан Михайличенко, і м'яч після дотику з ногою нашого захисника вилітає на черговий кутовий, вже здається, 8-й в цьому матчі у мадридців. 6 вони подали в першому таймі, ну і це другий кутовий в таймі другому. Навіс від Тоні Кроса м'яч опиняється у Каріма Бензема. Бензема по розвороту пробиває, але, на щастя, не вдається капітану мадридців поцілити у площину воріт Шахтаря, і м'яч вилітає на трибуни стадіона Війська Польського, який сьогодні заповнені вщент. Ну, зрозуміло, тут навіть не стільки так повболівати за Шахтар, скільки побачити мадридський Реал прийшли польські вболівальники. Зараз подвійну заміну готує Карло Анчелотті. Давайте тоді вже після цієї подвійної заміни повернемося до складу мадридського Реалу і вже озвучуємо його більш актуальні, так, ніж буде він до того, як проведе Карло Анчелотті заміни в складі своєї команди. Зараз на газоні опиняється Олександр Зубков, порушив правила проти нього Антоніо Рюдігер, який в першому таймі дуже так
чіпко працював проти Михайла Мудрика і не давав нашому форварду, навіть коли той набирав швидкість, дійти до штрафного майданчика своєї команди. Так, Лука Модріч вже в нас готовий з'явитися на футбольному полі. Але поки що не дає арбітер можливості Мадриду провести перші заміни в цьому матчі. Юхім Конопля зараз в штрафному майданчику своєї команди віддає передачу на Бондаря. Пресингують мадридці, тут і Бензема, і Азар. І в результаті м'яч Реал перехоплює. Намагався зараз Тарас Степаненко вибити його за межі поля, але, на жаль, не вдалося. Менді віддає передачу трохи назад. Чуамені. Рюдігер. Дуже високо зараз навіть центральні захисники мадридського Реалу. Десь метрів в 10 від центрального кола знаходяться зараз футболісти в білих футболках. Федеріко Вальверде на правому фланзі віддає передачу на Родріго. Родріго в штрафний майданчик на Азара. Азар пропускав на Каріма Бензема, але не зрозумів француз цей маневр бельгійця. М'яч гірники перехопили. Тарас Степаненко віддає передачу на лівий фланг на Михайла Мудрика. До речі, така висока лінія атаки мадридського Реалу – це шанс для якраз такого футболіста, як Михайло Мудрик, втікати в контратаки. Віддає Мудрик передачу на Ласіну Траоре. Проти того діє активно Начо. Ласіна віддає назад на Зубкова. Зубков далі назад на Степаненка. Ну і Степаненко вже на наших захисників. Але Матвієнко тут швиденько переводить м'яч на лівий фланг. Михайличенко. Знову назад. Матвієнко, Михайличенко. Знову Матвієнко. Бондар. Бондар переводить м'яч праворуч. Зубков. Приймає м'яч на фланзі, віддає передачу на Юхима Коноплю. Далі Конопля трохи в центр, Бондаренко. Можна було б віддати на Ласіну, але Бондаренко тягне м'яч сам, віддає на Коноплю. Конопля прострілює, і там захисники блокують цей простріл, але м'яч залишається Коноплі. Ще один навіс від Юхима, і тут вже Андрій Лунін виходить і впевнено забирає м'яч до своїх рук. Федеріко Вальверде. Переводить м'яч ліворуч, Тоні Крос. Карім Бензема. М'яч на лівому фланзі атаки Реалу. Менді. Проти Менді в підкаті діє Бондар. Менді залишається з м'ячем. Віддає трохи назад на Тоні Кроса. Крос повертає Ферлану. Чуамені. Навішує Чуамені в штрафний майданчик. Вдало виходить на м'яч Анатолій Трубін. І забирає його до своїх рук. 55-та хвилина матчу. Шахтар попереду 1-0. Нагадаю, що на першій же хвилині другого тайму Олександр Зубков після передачі з лівого флангу Богдана Михайличенка відкрив рахунок у цьому матчі. Ну і ніяк не може Карло Анчелотті провести заміни свої. І відповідно я не можу назвати вам актуальний склад мадридського Реалу на другий тайм. М'яч не покидає в нас межі поля. Зараз Михайло Мудрик підхоплює його в центрі поля. Проти Мудрика вдало зараз діє в підкаті Лукас Васкес. Нічого не скажеш. М'яч у Азара. Азар віддає передачу на Вальверде. Вальверде праворуч Родріго. Бензема, Вальверде. Навіс у штрафний майданчик. Тоні Крос не дістався до м'яча, тому що тут як просто в кращих традиціях Жан-Клода Ван Дамма стрибнув на цей м'яч Тарас Степаненко. Трохи зачепив його, але цього трохи вистачило, щоб м'яч не ліг на ногу Тоні Кросу. Ну, а який має дальній удар, восьмий номер мадридського Реалу, півзахисник королівського клубу та збірної Німеччини, я думаю, ми всі чудово знаємо. Молодець тут Тарас Степаненко. Вже там трохи підмерзли в нас на бровці поля і Лука Модріч, і другий футболіст, який вийде на заміну, це Вінісіус Жуніор. Чекають свого виходу. Ну, Вінісіус Жуніор, я думаю, можна тут без проблем спрогнозувати, замінить Едена Азара. А от замість кого вийде Лука Модріч, можливо, замість Юреліна Чуамені. Ну, от зараз якраз м'яч покидає межі поля, будуть виконувати удар від воріт футболісти мадридського Реалу. Ну, і є шанс у королівського клубу все ж таки провести свої перші дві заміни в цьому поєдинку. А
Так, замість Едена Азара під 20-м номером виходить Вінісіус Жуніор. Це, в принципі, легко читалася ця заміна. З Лукою Модричем трошечки складніше. Так, замість Чуамені. Вгадали ми з вами заміни. Під 10-м номером виходить Лука Модрич. Не з'являвся він в першому матчі на Сантьяго Бернабео. Не було такої потреби у Карло Анчелотті випускати свого ветерана. Натомість Лука Модрич допоміг в чемпіонаті, нагадаю, віддавши асист 50-й за свою кар'єру в іспанській прем'єрі. Отже, зараз після атаки Реалу озвучу вам склад мадридської команди на другий тайм вже з урахуванням тих замін, які провів Карло Анчелотті на 56-й хвилині цього поєдинку. Зараз у Луки Модрича перехоплює м'яч Бондаренко, але, на жаль, передачу вперед виконав надзвичайно невдалу і з м'ячем вже в результаті Андрій Лунін. Отже, мадридський Реал грає в другому таймі у нас в такому складі. На воротах 13 номер Андрій Лунін. В захисті праворуч 17-й Лукас Васкес, ліворуч 23-й Ферлан Менді. В центрі захисту 6-й Начо, 22-й Антоніо Рюдігер. Лінія півзахисту. 15-й номер справа Федеріко Вальверде, 8-й зліва Тоні Крос. І в центрі півзахисту під 18-м номером до 56-ї хвилини грав Орельян Чуамені. А зараз під 10-м номером на цю позицію вийшов Лука Модрич. Лінії атаки праворуч 21-й номер Родріго, ліворуч грав Еден Азар, його замінив Вінісіус Жуніор номер 20-й, ну і в центрі нападу 9-й номер капітан команди Карім Бензема. Рефері, який обслуговує цей матч, Орель Грінфельд, головний арбітр в полі, його асистенти на лініях Рой Хасан та Ідан Ярконі, четвертий запасний арбітр Ейтан Шмулєвич, всі вони з Ізраїлю, і рефері, які за моніторами ВАР сьогодні слідкують, Марко Дібело Італія та Давід Фуксман Ізраїль. Матч, нагадаю, проходить в столиці Польщі в місті Варшава на стадіоні Війська Польського. 11 градусів тепла було перед початком цього матчу. Юхим Конопля зараз з м'ячем на правому фланзі віддає передачу на Тараса Степаненка. Активно зараз одразу вмикається в пресинг Вінісіус Жуніор. З лівого флангу до правого він пробігся за м'ячем, який передавали футболісти Донецького Шахтаря. Ну, це буде ще одна проблема. Вінісіус Жуніор дуже і дуже багато м'ячів ворота Шахтаря він забив. І от якраз, якщо пригадувати попередній матч домашній, але знову ж таки для Шахтаря вже 8 років всі матчі номінально домашні. Матч, який минулого року команди грали в Києві на НСК Олімпійській, тоді Вінісіус Жуніор забив двічі, причому один з м'ячів був дуже красивий, коли бразилець накрутив ледь не пів команди Донецького Шахтаря. Лука Модрич отримує м'яч в центрі поля, віддає передачу на Родріго, проти того вдало діє Тарас Степаненко, потім ще в підкаті не дає підібрати м'яч тому ж таки Модричу, але м'яч залишається у футболістів Реала. Федеріко Вальверде видає передачу ліворуч, Вінісіус Жуніор приймає м'яч в штрафному майданчику, проти нього Зубков. Жуніор віддає назад на Менді, Менді пробиває і м'яч, на щастя, після удару Ферлана пролітає вище воріт Шахтаря, ще й нікого не зачепивши з футболістів гірників, отже удар від воріт для нашої команди. Нагадую вам про опитування, так, як на вашу думку закінчиться цей матч. Також нагадую про те, що потрібно ставити лайк, так, щоб нас ставало все більше, а нас стає все більше і більше, нас так скоро і 1000 буде онлайну, що дуже і дуже непогано. Ну і також, хто має фінансову можливість підтримати канал, можете або відправити повідомлення в прямому ефірі через донат за посиланням, яке закріплене в чатів, коментарі, або можете стати спонсором каналу, як це от недавно зробив один з користувачів. Начо. Реал зараз на половині поля Шахтаря. Начо віддає передачу на Орлана Менді. Менді повертає на Начо, той далі на Тоні Кроса. Переважно в статичному положенні перебувають мадридці.
дуже грамотно перекривають будь-які ходи атак королівського клубу футболісти Шахтаря. Ну а те, як зараз Юхим Конопля залишив в дурнях Вінісіуса Жуніла, що зробити не так уж просто, забравши в нього м'яч, то це, я думаю, вимагає окремого лайку. Тарас Степаненко. На жаль, втрачають м'яч гірники. Георгій Судаков тут невдало і незрозуміло, на кого переводив м'яч головою. З м'ячем Реал. Знову ж таки, переважно лівим флангом в другому таймі атакують представники королівського клубу. Лука Модрич. Знову передача ліворуч. Ферлан Менді активно підключають цього лівого захисника до атак вершкові своєї команди. Знову з м'ячем Менді. Віддає передачу на Федеріко Вальверде. Той переводить м'яч праворуч. Лукас Васкес навішує штрафний майданчик. На щастя, не дістався там до м'яча Начо. Завадив цьому зробити Валерій Бондар. І м'яч від нашого захисника пішов на кутовий. Швидко Родріго віддав передачу на Кроса. Той далі на Модрича. І тепер Судаков вже обкрадає Луку Модрича. Іде на Тоні Кроса. Ну тут важко пройти восьмого номера. Втрачає м'яч, на жаль, Георгій Судаков. Модріч. Тоні Крос. Лука Модріч. Передача на Родріго. І тут вдало діє Артем Бондаренко, відбираючи м'яч у бразильця. Шахтарю необхідно, на мою думку, при перехопленнях все ж таки намагатися спрямовувати м'яч вперед на футболістів атакувальної лінії, поки футболісти Реалу знаходяться, повторюсь, високо на нашій половині поля. А так, ці передачі назад, які часто віддають гірники, відбираючи м'яч у суперника, вони абсолютно зайві, оскільки футболісти Реалу то залишаються на нашій половині поля, і так їм набагато легше вмикати одразу пресинг, причому пресинг масований. І дуже часто Шахтар втрачає м'яч у таких ситуаціях вже на власній половині поля саме через цей пресинг. От зараз Зубков віддав передачу вперед на Ласіну Траоре, на жаль, трошки не вийшло, тут браво Начо. Начо зіграв на випередження і відібрав м'яч у нашого форварда, а атака могла бути небезпечною. Але в будь-якому випадку не вийшло пресингу і не вийшло відібрати м'яч у Реала, у футболістів Шахтаря ще на нашій половині поля. В результаті гірникам куди легше в такій ситуації оборонятися. Зараз Зубков, молодчина, віддає передачу вперед на Судакову. Судаков повертає Зубкову. Зубков на Ласіну Трауре. Трауре один на один виходить з Луніном і не може переграти нашого голкіпера. Голкіпер збірної України пробиває ще раз Трауре. І м'яч, таке враження, що трошечки зверху облизав поперечину воріт мадридського Реалу. Ну тут браво, браво, можна сказати, Андрію Луніну за цей сейв після того, як Ласіна Трауре вийшов з ним один на один. Не захотів форвард Шахтаря одразу пробивати, вирішив обіграти воротаря мадридського Реалу. І Лунін був до цього готовий і фактично забрав м'яч у ногах у Трауре, але потім випустив його, і форвард збірної Буркіна Фасо все ж таки зумів нанести удар по воротам Реалу. На жаль, трошечки невдало. А як би зараз був потрібен нам цей другий гол? Але знову Шахтар з м'ячем. Тепер атака лівим флангом. Михайло Мудрик. Є від Михайличенка підтримка. Мудрик входить в штрафний майданчик. Прострілює. Рюдігер вибиває м'яч за межі поля. Аут для донецького Шахтаря. Заводяться потрохи трибуни. Заведений зараз Ігор Йовічевич. Зовсім трохи не вистачило Трауре. Так, м'яч там зверху так поцілував поперечку воріт мадридського Реалу. Але, на жаль, не більше. Атака Шахтаря триває. Вкинули аут гірники. І ще в нас одразу три заміни зараз готує Карло Анчелотті. Отже, таким чином нас всередині другого тайму, так, Карло Анчелотті збирається використати абсолютно всі заміни, які він має на цей поєдинок. Нагадаю, на початку другого тайму в нас з'явилися Лука Модріч та Вінісіус Жуніор на футбольному полі.
І зараз одразу потрійну заміну готує італійський наставник мадридського Реалу. Федеріко Вальверде зараз віддавав передачу праворуч на Лукаса Васкеса. Прочитав цю передачу Богдан Михайличенко, відібрав м'яч, але оці от знову передачі назад розпочинаються, і мадридці сходу накривають футболістів Шахтаря. Ну, не можна так робити, хлопці. Потрібно вперед, потрібно вперед. Вийшла ж не класна атака вийшла, коли мав всі шанси подвоїти переваку гірників Ласіна Трауре. Зараз дальній удар наносить Зубков. Метрів 25 було до воріт. М'яч так непередбачувано перед Андрієм Луніним ще й підстрибнув, але зумів зараз зорієнтуватися голкіпер мадридського Реалу і витягнути м'яч з дальнього кута після удару Зубкова. Кутовий для донецького Шахтаря. Ну, то сьогодні другий тайм виконання гірників. Це дійсно класно, це дійсно круто, це хочеться дивитися, це хочеться коментувати, за цю команду хочеться вболівати. Отже, заміни від Реалу. Давід Алаба з'являється замість Ферлана Мінді під четвертим номером. Покидає поле в нас Федеріко Вальверде, номер 15. Замість нього виходить під 12-м Едуардо Камавінга. І також покидає поле в нас Родріго, автор одного з двох забитих м'ячів на Сантьяго Бернабеу у ворота Шахтаря. І замість нього під 11-м номером виходить Марко Асенсіо. Марко Асенсіо з'явився на заміну в матчі мадридського Реалу проти Лейпцигу і забив. А зараз розіграли гірники кутовий. Ще один удар від Олександра Субкова, але, на жаль, блокує його Начо. Ще один кутовий буде для донецької команди. Так от, Асенсіо також тоді з'явився на заміну в матчі другого туру на Сантьяго Бернабео. І забив він тоді другий м'яч у ворота Лейпцигу, встановивши остаточний рахунок того матчу 2-0 на користь Реалу. Ну а в нас 1-0, 69-та хвилина матчу. Мудрик готується подати кутовий з правого флангу, виконує навісну передачу в штрафний майданчик. М'яч вилітає з нього, тут сходу ловить Богдан Михайличенко і пробиває, але там 20 гравців знаходилися в штрафній зоні Реалу, і дуже важко було там м'ячу знайти дорогу до воріт Андрія Луніна. Таким чином м'яч зараз гірники втратили, і вже Реал розпочне свою нову атаку. На правому фланзі зараз м'яч у мадридців Камавінга. Тоні Крос. Вінісіус Джуніор отримує передачу на лівому фланзі, намагався віддати передачу вперед, влучив Зубкова, і тут Олександр зараз порушує правила проти бразильця. Сподіваюся, обійдеться на цей раз без жовтої картки. Поки що лише одне попередження на дві команди. Його зробив ще на початку майже першого тайму Юхім Конопля. Ну а Реал зараз заробляє право на небезпечний штрафний. Вирішили знову розіграти, розіграли швидко. Крос віддав передачу на Модріча, Модріч черпачком закинув м'яч в штрафний майданчик на Вінісіуса Джуніора, але і тут вдало відіграли зараз захисники донецької команди. Аут для мадридського Реалу. В матчі Селтік-Лейпциг зараз іде 68-ма хвилина. Там поки що нічия 0-0. Як розпочали, так і грають поки що без голів в цьому матчі. Ну, не найгірший, так би мовити, результат для донецького Шахтаря в плані боротьби в цій групі. В Лізі Чемпіонів, до речі, трохи статистики, хоча зараз ні, зараз атака Шахтаря, Мудрик, на лівому фланзі Михайло Мудрик, зміщується в центр Мудрик, відкривається Трауре, ну чому ж Мудрик не віддав зараз на Трауре, вирішив сам нанести удар, аплодує ці дії Михайла Мудрика Даріо Сурна з трибун, але дуже непогано по центру вривався зараз штрафний майданчик Ласіна Трауре, і якби Мудрик тоненько віддав передачу на другого номера,
на свого форварда, то могло б бути більш небезпечно. А так, на жаль, удар Мудрика пройшов повз ворота мадридського Реалу. Тут зараз знову порушення правил на лівому фланзі, недалеко від нашого штрафного майданчика, фіксує арбітер. На цей раз Бондаря, ну так, налетів просто зараз Валерій на Вінісіуса Жуніора. Тож претензії до арбітра, я думаю, не варто висловлювати. Цілком справедливий штрафний. Знову до м'яча підходить Тоні Крос. Судячи до цього, на цей раз вже не буде розіграшу, буде подача в штрафний майданчик. Зараз там бурлять пристрасті в штрафній зоні гірників. Особливо там Рюдігер активно штовхається руками, а потім розповідає головному арбітру, що бодай він тут не при чому, хоча Рюдігер ми все бачимо. Ми все бачимо, тож знову зараз штовхає Тараса Степаненка. Відбувається новий штрафний майданчик Шахтаря. На щастя, наші захисники відбувають м'яч в центральну зону. Але атака Реалу продовжується. Лука Модріч, Тоні Крос, Камавінга, Асенсіо на правому фланзі. Прострілює штрафний майданчик. І який же молодець тут зараз Валерій Бондар. Дуже небезпечний простріл був. Наполовину простріл, наполовину навіс від Асенсіо на Кріма Бензема. І Трубіну було незручно виходити на цей м'яч. І висота була така незручна і для того ж Бондаря, але зумів нас захисник в падінні головою вибити м'яч на кутовий. Передача з кутового йде на Луку Модрича, готує Модрич дальній удар. М'яч опиняється у Кроса, пробиває Крос. Закритий був зараз Анатолій Трубін, не бачив він момент удару від німця. На щастя, Тоні Крос не влучає зараз в створ воріт донецької команди. М'яч пролітає повз ворота, удар від воріт. Як на мене, трошечки поспішають зараз гірники. Можна вже потроху починати тягнути час. Не потрібно так швидко розігрувати було цей удар від воріт. Потрібно ж бути вже трохи і хитрими. Так, донецька команда, ну та, яка зараз на полі, так, це переважно молоді футболісти, в них ще немає цього досвіду, так, гри на такому рівні, але потрібно хитрити, має це підказати і Ігор Євічович з лави запасних, і хто, як не Тарас Степаненко, має це підказати своїм партнерам по команді на футбольному полі. Потрібно зараз хитрити. А Шахтар іде в атаку. Михайличенко на лівому фланзі з м'ячем. Трошечки пригальмовує, так, не було там варіантів для того, щоб попереду знайти когось з партнерів по команді. Віддав передачу на Степаненка, той на Матвієнка. Пресингує Жуніор, продовжує бігати він по всій половині поля Шахтаря, з одного флангу до іншого в пресингу. Ну і все ж таки м'яч зараз мадридці відібрали. Тоні Крос зробив це у ногах Георгія Судакова. Навіс від Давіда Алаба, штрафний майданчик на Асенсіо. М'яч до іспанця не доходить. На підбиранні Карім Бензема. Готує удар Карім, але віддав передачу на Жуніора. Той намагався в стінку повернути Бензема, але і Бензема не пішов на цю передачу. Та й передача від Жуніора не була така собі, відверто кажучи. Зараз м'яч, на думку арбітра, від футболістів Шахтаря покидає поле, хоча, як на мене, Бондаренко влучив у футболіста в білій футболці. Судаков опиняється зараз на газоні, йому дуже швидко допомагає підвестися зараз Тоні Крос. Ну так, це те зараз, що потрібно, можна було б Судакову трошечки і довше полежати. А тепер Ігор Євічович у нас готує, до речі, заміни. Даніло Сікан там знаходиться у нас зараз на лицевій, на боковій лінії. Отже, точно вийде Даніло, швидше за все замінить він Ласіну Траоре, це буде заміна по позиції, форварда на форварда. Але це все буде після зупинки. Зараз поки триває атака Реалу, Тоні Крос переводить м'яч праворуч на Лукаса Васкеса. М'яч до іспанця доходить, хоча там намагався Богдан Михайличенко цю передачу перехопити. Камавінга віддає пас на лівий фланг. Жуніор приймає цю передачу. Проти нього Йохім Конопля. Жуніор виконує новий штрафний майданчик. І знову ж таки, які ж небезпечні ці навізи. Тепер зовсім трошечки не вистачило зараз Марко Асенсіо для того, щоб на дальній стійці закрити цю завершення. Вирішити цю передачу від Вінісіуса Жуніора, але знову, на щастя для Шахтаря обійшлося.
Ну і заміну тепер можуть провести наставники гірників. Так, покидає поле Ласіна Трауре. Замість нього вийде Даніло Сікан під 14-м номером. І це поки що все по замінам у Шахтаря. Інші футболісти продовжують розминатися. Отже, наступні заміни Ігор Євічович буде так робити поступово. Щодо статистики, так, Реал до сьогоднішнього матчу виграв останні 5 поєдинків за своєю участі в Лізі Чемпіонів. Це ще з минулого сезону тягнеться історія. Зараз трохи не вистачило, по-перше, щоб передача дійшла до Мудрика, а по-друге, щоб Сікан підхопив м'яч. На жаль, могло бути небезпечно. Також Реал виграв останні 3 матчі проти Шахтаря. Реал забивав мінімум 2 голи в 6 з останніх 7 матчів проти Шахтаря. Тоні Крос зараз м'ячем. Віддає передачу ліворуч на Вінісіуса Жуніора. Тоні Крос, Жуніор, Лука Модріч, Камавінга. Передача на правий фланг. Лукас Васкес готує подачу, навішує штрафний майданчик гірників. Там вдало діє Микола Матвієнко. М'яч залишається у мадридців. Рюдігер, Модріч, Камавінга. Жорстка передача від Модріча, але Камавінга зумів її прийняти. От передачу, на щастя для нас, не зумів точно виконати на Вінісіуса Жуніора. В підкаті постелився Судаков, вибив м'яч. Ну, Судаков таке враження, що вже, відверто кажучи, наївся сьогодні на футбольному полі. І швидше за все, наступна заміна буде саме в складі Шахтаря, замінять саме Георгія Судакова. Зараз продовжує лежати 8-й номер нашої команди на газоні. Тарас Степаненко показує лаві запасник, що потрібно було зараз швидше провести заміну, замінити Георгія Судакова, оскільки ну, випадає зараз одна людина з механізму Донецького Шахтаря, який в захисті цей механізм поки що тьху-тьху, але працює непогано. І так, якщо людина випадає, це буде зараз дуже-дуже складно, тож потрібно зараз вже, щоб була готова заміна, щоб принаймні при наступному виході м'яча за межі поля, щоб міг Георгій Судаков піти вже на свій заслужений за сьогоднішній поєдинок відпочинок. Ну, а поки що відпочинок Судакову лише сниться, а мадридський Реал продовжує атакувати. Лукас Васкес на правому фланзі отримує передачу. І перепрошується Марко Асенсіо, намагався обігратися з Лукою Модріч. Завадив цьому обіграшу Бондаренко. М'яч залишається у Реала, але вже відтіснили ми футболістів королівського клубу до центральної лінії. Звідси Камавінга розпочинає розіграш атаки, віддає передачу на Тоні Кроса. Крос в центр на Марко Асенсіо. Асенсіо спиною приймає передачу до наших воріт, віддає передачу на Васкеса, той на Модріча. Модріч навіс штрафний майданчик черговий в напрямку Бензема. Вдало відзахищався зараз проти француза Микола Матвієнко. М'яч Реал знову швидко собі повертає. Камавінга, падіння, чисто було зіграно. Передача на лівий фланг зараз на Мудрика. Чи є сили у Михайла зараз ще один забіг влаштувати? Знову проти нього Рюдігер. Ах, Мудрик непогано зараз віддавав на Сікана, аби ця передача пройшла. То було б дуже добре, мав би шанс Данило вийти один на один з Луніном. Але, на жаль, пас цей не пройшов і вже атака мадридців. Дуже швидко у нас зараз розвертаються події на футбольному полі. Вінісіус Жуніор віддає передачу на Тоні Кроса. Судаков відпрацьовує молодчина Георгій, як би не було важко, але щепив зуби зараз 8-й номер Донецького Шахтаря і дограє. Знову зараз на газоні опиняється Судаков. Не будуть мадридці вибивати м'яч, це тут я вам гарантую. Необхідно зараз грати футболістам Шахтаря до кінця, без підняття рук, дограти до кінця цей епізод. Навіть штрафний майданчик. Жуніор приймає зараз м'яч дуже близько до наших воріт. Жуніор віддає на Бензиму, вдало там діє Бондар, і от зараз лише свисток арбітра, який сповіщає про те, що швидше за все був офсайд у Жуніора, зупиняє цю атаку Мадрида. Ну а Судаков у нас продовжує лежати на футбольному полі, ну коли ж там вже буде готова заміна? От зараз, здається так, здається зараз Георгій Судаков покинув нас межі поля.
Так, був офсайд після подачі Луки Модрича, там м'яч торкнувся голови Бензема, і вже від Бензема опинився в ногах Вінісіуса Жуніора, ну а в цей момент Жуніор якраз знаходився в офсайді. Отже, Невен Джурасик під 17 номером виходить в нас замість Георгія Судакова. Продовжує Ігор Євічевич пояснювати Джурасику його позицію на полі і як він має діяти. Там таке враження, що якесь непорозуміння з тим, хто ж все ж таки другий має, який футболіст Шахтаря, покинути поле. Таке враження, що не можуть порозумітися, хто має покинути поле, Мудрик чи Зубков. І все ж таки покидає поле у нас, я так розумію, Олександр Зубков, так, автор забитого м'яча, так, незадоволений Зубков таким, ну не те що рішенням, там таке враження, що четвертий арбітр просто-напросто переплутав цифру, але вже потім міняти нічого не став. Отже, Лукас Тейлор в нас під 23-м номером міняє Олександра Зубкова. Дуже цікаво було б почути відповідь на це запитання з цією заміною від основних дійових осіб цього матчу, оскільки мені так здалося, що помічник Ігоря Євічовича зараз просто кричав Ейтону Шмулєвичу, що міняти мають Мудрика, що має бути цифра 10, а той набрав 11 і в результаті поле покинув Олександр Зубков. Хоча дивлячись так на обличчя Мудрика, то помітно, що так, Михайло також дуже і дуже сильно сьогодні набігався, втомився. Зараз Вінісіус таке враження випустив м'яч за межі поля, але не фіксує аут арбітра. Атака Реалу триває, тут падіння Тоні Кроса, але м'яч у Реала залишається. Лука Модріч виконує навісну передачу на Бензема, і проти того знову ж таки вдало до кінця діє Микола Матвієнко. 83-я хвилина матчу, і вже до цієї хвилини можна сказати, що Матвієнко сьогодні, як би матч не закінчився, проти Бензема, проти цього просто суперфорварда, але діє просто бездоганно, просто бездоганно. Модріч в штрафному майданчику, ще один навіс. На цей раз Бензема м'яча дістався, але пробити не зумів, оскільки м'яч летів доволі таки високо. Тим не менше, атака Реала триває. Асенсіо готує зараз дальній удар. Асенсіо проходить до штрафного майданчика, виконує передачу Степаненко. Знову вибувають м'яч гірники, але тільки за межі власного штрафного майданчика. Далі лише футболісти в білих футболках, які постійно всі ці виноси підбирають і продовжують свою навалу. Камавінга, Модріч, Асенсіо, Алаба. Готує подачу австрієць, навішує з лівого флангу, знову виносять м'яч гірники, і там порушення правил зараз з боку Каріма Бензема на Тарасові Степаненко фіксує Орель Грінфельд. Не розуміє Карім Бензема, чому так, а з повтору чудово все зрозуміло, тому що Карім просто в спину підштовхнув зараз Тараса Степаненка. Ну і хтось з лави запасних мадридського Реалу, я так розумію, зараз отримує жовту картку. Здається, це сам Дон Анчелотті, Карло Анчелотті отримує зараз попередження за занадто активні свої висловлювання, там, можливо, і на адресу четвертого арбітра. А може і не Анчелотті, може Едер Мілітао. Бо зараз його взяли крупним планом. Ну, титру, на жаль, не було. Тож точно сказати, хто отримав жовту картку, поки що я вам не можу. Продовжують там висловити претензії футболісти Реалу. Ну а в складі Шахтаря відбувається ще одна заміна. Ну, Іван Битряк з'явиться на полі. Швидше за все, він якраз замінить Михайла Мудрика. Так, покидає поле Мудрик. Замість нього виходить Іван Битряк під 34-м номером. Ну, якщо не помиляюся, то в кожному матчі Іван Петряк з'являвся на полі по ходу поєдинку. Зараз Лукас Тейлор непогано підібрав м'яч, дає передачу на Петряка. Перші дотики Петряка до м'яча, повертає м'яч Тейлору. Тейлор у штрафному майданчику намагався зараз пройти Лукаса Васкеса, але ну, це ж Лукас Васкес, тут просто так його не пройдеш. Але гірники тут зараз вмикаються в боротьбу за м'яч з Едуардом Кавамінгою.
І порушує правило зараз Іван Петряк проти Лукаса Васкеса. Так, хватає тут м'яч зараз. Невин Джурасик. Так, так, так. Це ті футбольні хитрощі, про які я говорив. Так, так і потрібно грати. 86-та хвилина поєдинку четвертого туру групи Ф Ліги чемпіонів УЄФА. Шахтар в Польщі приймає мадридський Реал і поки що перемагає 1-0 за рахунок м'яча, забитого на першій хвилині другого тайму Олександром Зубковим. Але Реал тисне, Реал продовжує йти в атаку. Зараз Вінісіус Жуніор готує дальній удар, пробиває, браво Бондарю. Встелиться в підкаті Валерій, блокує цей удар Вінісіуса, але знову з м'ячем бразилець. Віддає передачу на правий фланг Лукас Васкес. Асенсіо, Тоні Крос. Повертає м'яч на фланг Васкесу. Що зробить іспанець? Іспанець іде далі, навішає, пробиває зараз Вінісіус Жуніор, боже мій, там півтора метри, мабуть, було до воріт Анатолія Трубіна. І, на щастя, бразилець пробиває вище воріт донецької команди. Удар від воріт для Шахтаря. Ну, тут Бондар зараз трошечки програв позицію саме бразильцю, тому не зумів як слід вистрибнути для того, щоб завадити Вінісіусу пробити. Так от, повертаючись до статистики, Реал забивав мінімум 2 голи в 5 з останніх 6 матчів Ліги Чемпіонів. А виключенням був лише фінал проти Ліверпуля, так, минулого року. Шахтар в останніх 10 матчах Ліги Чемпіонів здобув лише одну перемогу. В 14 домашніх матчах проти іспанських команд у Шахтаря 3 перемоги, 4 нічиї та 7 поразок. І зараз гірники йдуть в атаку. Данило Сікан з м'ячем на правому флангові. Заробляє кутовий. Непоганий, непоганий варіант від Сікана. Просто пробиває він вначо. І м'яч від 6-го номера Реала вилітає на кутовий. Ще шанс трохи потягнути час у футболістів Шахтаря. Так, не поспішаючи, зараз йде Артем Бондаренко до кутового прапорця, отримує за це жовту картку від Ореля Грінфельда. Нічого страшного, переживемо ми цю жовту картку, а кілька десятків секунд Шахтар виграв. Це також непогано. 2 хвилини залишається у нас до закінчення основного часу цього матчу. Плюс те, що додасть арбітер. Бондаренко виконує навісну передачу з кутового. Рюдігер вибиває м'яч головою за межі шахтового майданчика Реала. М'яч у Шахтаря. Бондаренко, незрозуміла передача зараз була на кого, куди. Вийшло в ноги Начо, і Реал йде в чергову свою атаку. У Реала, до речі, в останніх 18 єврокубкових матчах на виїзді лише 10 перемог. В 9 виїзних матчах проти українських команд у Реала 3 перемоги, 4 нічиї та 2 поразки. Вінісіус Жуніор навішує з лівого флангу, блокують його навіс гірники. Намагався тут Сікан зараз вискочити на цей м'яч, не вдалося, наче опинився на ньому перший. Таким чином іспанець зберігає м'яч до своєї команди. Алаба навіть штрафний майданчик в розрахуванні на Каріма Бензема. М'яч до Бензема не дійшов, але, на жаль, для нас і не покинув межі поля. І тут Лукас Васкес ледь його не підхопив на дальній стійці. Відбилися гірники трошечки до центральної зони. Остання хвилина основного часу у нас розпочалася. Вінісіус Жуніор, Лука Модріч, передача вперед від Луки, перехоплюють м'яч гірники, Даніло Сікан проти Тоні Кроса, молодчина Данило, дотягнув м'яч до штрафного, до половини поля суперника і змусив ще й німця сфолити проти себе, вимагає Ігор Євічович жовту картку зараз для Тоні Кроса, мовляв, той і за футболку тягнув Сікана, що дійсно було, так, це має бути жовта картка, оскільки Тоні Крос тут умисно фолив зараз проти Сікана. Але, здається, шкодує вкотре ізраїльський арбітр футболістів мадридського Реалу, не показуючи їм попередження. Там ще й Крос щось незадоволений був. Ні, забираю свої слова назад. Орель Крінфілд все ж таки показав Тоні Кросу жовту картку. Ну, цілком справедливо, цілком заслужено. Шахтар там з м'ячем на власній половині поля. Переводять м'яч гірники ліворуч. Михайличенко. 5 хвилин додає арбітр. Вже розпочалися ці додані 5 хвилин. Петряк отримує м'яч на штрафному майданчику. Падає Іван.
дивиться на арбітра, але там рефері фіксує офсайд був у Івана Петряка, тож навіть якщо там був фол, то це не пенальті, оскільки раніше був зафіксований офсайд у нашого футболіста, і так він дійсно був. Багатенько, як на мене, часу назбирав Орель Грінфельд, 5 хвилин, я не знаю, де він знайшов. Так, команди використали по... Навіть не всі заміни. У Шахтаря ще одна заміна є в запасі, тобто 9 замін використали команди. Але останнім часом, навіть коли 10 замін, то можуть 2 хвилини додати, а тут 5. Тим більше, що особливо зупинок то у нас не було в другому таймі. Але таке рішення прийняв ізраїльський арбітер. Реал іде в атаку, Вінісіус Джуніор дає передачу на Алабу. Алаба навішує штрафний майданчик. Там нікого з футболістів Реала, маю на увазі, в точці прильоту цієї подачі не було. Лише 2 захисника Шахтаря. Але ненадовго гірники відбилися. Тоні Крос показує зараз всім своїм захисникам, які знаходяться позаду нього, щоб йшли в штрафний майданчик. Пішов на м'яч Рюдігер, на нього якраз і пішла подача, і вдалося пробити зараз німецькому захисникові мадридського Реала, і на щастя в якихось лічених сантиметрах від правої стійки воріт Анатолія Трубіна пролетів м'яч після удару Антоніо Рюдігера, і я не впевнений далеко, що міг би там Трубіна врятувати Шахтар, якби влучав Рюдігер зараз під стійку, але на щастя обійшлося. Але як це у Реала пройшло? Просто Крос зупиняється, показує правою ногою, забігає в штрафний майданчик, туди біжить Рюдігер, і Крос точно на голову Рюдігеру подає. Це просто якась фантастика, це неймовірний рівень футболістів мадридського Реалу. Це просто дійсно королівський клуб. І цей королівський клуб станом на 93-ю хвилину матчу донецький Шахтар перемагає, навіть не на власному полі, а в Польщі, в Варшаві, але перемагає 1-0. І менше 3 хвилин залишається протриматися гірникам для того, щоб все ж таки здобути цю перемогу. Камавінга. Від Камавінги м'яч зараз покидає межі поля, і удар від воріт для донецької команди. Селтік Лейпциг, там також вже зараз розпочинається екстратайм. Лейпциг перемагає 2-0. Вернер 75-та хвилина, Форсберг 84-та, забували м'ячі. Отже, швидше за все, Селтік в нас залишиться на останньому місці в групі з одним очком здобутим, до речі, тут проти донецького Шахтаря. Але нас проблеми Селтіка не хвилюють. Зараз опиняється на газоні Даніло Сікан. Рефері не фіксує фол проти нашого форварда. 2 хвилини. 2 хвилини залишається командам відіграти. Реал іде в атаку. Знову Тоні Крос, як той баскетбольний плеймейкер, розпочинає атаку своєї команди. Віддає передачу далеко в штрафний майданчик гірників. Тут Анатолій Трубін виходить, вибиває м'яч кулаком. Підхоплює м'яч на фланзі Вінісіус Жуніор. Знову Тоні Крос. Проти нього Джурасик. Крос повертає Жуніору. Жуніор навішує штрафний майданчик, і Анатолій Трубін зараз забирає м'яч до своїх рук, падає, накриває його. Все, як і має бути, все, як і має бути. Молодчина Анатолій Трубін може зараз полежати, потягнути час, виграти його для своєї команди. Вибиває зараз м'яч Трубін далеко на половину поля суперника. Тут Сікан, який же молодчинащик Сікан, чіпляється, хапає його за футболку. Там Камавінга показує це зараз арбітру Ігор Євічевич, але ніяк не реагує ізраїльський суддя. Боротьба за м'яч в центрі поля. Виграють гірники. Джурасик. Є вільна зона перед Джурасиком, але в нього швидкості немає. Тим не менш, здавалося б, правильну передачу робить зараз Невен Джурасик на Сікана. На жаль, м'яч не дійшов до нашого форварда. Поспішають вже і мадридці зі своїми довгими закиданнями. Остання хвилина матчу у нас розпочалася. М'яч на половині поля Шахтаря. На жаль, від Лукаса Тейлора він покидає межі поля. Алаба вкидає м'яч за бокової. Тоні Крос. Ще один навіть штрафний майданчик. Помиляється Трубін. І рахунок стає 1-1. 25 секунд не вистачило зараз донецькому Шахтарю для того, щоб втримати перемогу в сьогоднішньому матчі. Розбита голова у Рюдігера. Ціною крові зараз забиває Антоніо Рюдігер м'яч у ворота донецької команди. Ну, на газоні там і Анатолій Трубін, і Микола Матвієнко.
Залишається лише зрозуміти, чи не було там фолу в атаці зараз з боку. Ні, не було там фолу в атаці. Помиляється. На жаль, помиляється на виході Анатолій Трубін. Дуже далеко вийшов з лінії власних воріт голкіпер донецького Шахтаря. Ну і просто врізається в Рюдігера, але німець встигає до цього пробити по воротам гірників. І м'яч від стійки залітає в ворота донецького Шахтаря. Отже, 1-1 стає в нас рахунок. Ну і швидше за все, після того, як гра поновиться, в нас пролунає фінальний свисток. Дуже і дуже прикро. Буквально остання подача в штрафний майданчик і Реал забиває. Реал забуває свій 27-й матч, м'яч в останніх 10 поєдинках проти українських команд. Сьогодні, до речі, команди грали молодіжні, в юнацькій лізі чемпіонів, і Шахтар поступився Реалу 3-0. Нагадаю, в попередньому матчі молоді гірники програли 6-1. Але залишилися на другому місці в групі. Там у Реала 10 очок, у Шахтаря 6, у Лейпцига 4, у Селтіка 3. Закривав вони обличчя Рюдігера, закривав вона футболка, але він врятував сьогодні, можливо, престиж для своєї команди. Навряд чи там особливо на турнірні перспективи Реалу з приводу виходу, навіть з першого місця, якби вирішив би це одне очко, чи здобути, чи не здобути. А от те, що Шахтар втратив перемогу, дуже-дуже прикро. Ця перемога могла відкрити гірникам дуже-дуже хороші перспективи на те, щоб продовжити боротьбу саме в плей-офф Ліги Чемпіонів. Давайте ще два лайки поставте, хто не поставив. 198 лайків, щоб рівно 200 було. Хороша, красива цифра. Рюдігер вже підвівся, його вивели зараз за межі поля. От Анатолій Трубін, на жаль, знаходиться досі на газоні. Дісталося там і нашому воротареві. Але так і хочеться сказати, Трубін, куди ти побіг? Куди ти побіг і для чого? Ну, не виходять голкіпери на верхові подачі, коли м'яч на 11-метровій позначці. Для чого було так далеко покидати свій штрафний, свій воротарський майданчик, лінію воріт? Ну, для чого? Продовжують надавати допомогу Трубіну. Там, швидше за все, розсічення. Зараз замотують голову нашому воротареві. Ну, а я можу лише подякувати глядачам каналу «Перший спортивний». Ви найкращі. Я вас попросив 2 лайки. Ви вже поставили майже 100. За якісь буквально 3-4 секунди. Ви круті. Сподіваюся, вам сподобалася сьогоднішня трансляція. Матч був дуже цікавий, напружений. Шкода, що зовсім трохи не вистачило Шахтарю для того, щоб все ж таки здобути перемогу в цьому матчі. Для тих, хто не підписаний на канал, підписуйтесь. На нас чекає цікавий футбольний тиждень, саме український футбольний тиждень, оскільки в четвер матч Ліги Європи Динамо Рен, в четвер матч Ліги Конференцій Вадуц Дніпро. Ну і 16 числа в неділю українське класичне Шахтар Донецьк, Динамо Київ. І всі ці матчі, як завжди, в прямому ефірі, в прямій аудіотрансляції на YouTube-каналі «Перший спортивний». Отже, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок для того, щоб не пропускати ці трансляції. Хто має можливість фінансово допомогти каналу, ви це можете зробити по посиланню, закріпленому в коментарі, або стати спонсором каналу. Ну а Шахтар іде зараз в останню атаку в цьому матчі. Юхим Конопля виконує навісну передачу, влучає в Вінісіуса Жуніора. М'яч від бразильця вилітає зараз за межі поля. Аут для Шахтаря. Ні, навіть кутовий. Нагадаю, Мадрид зараз без Рюдігера. Він покинув поле, а замін більше у Реала немає. Отже, навісна передача з кутового.
На жаль, не вдалося пробити. Бензема вибуває м'яч за межі штрафного майданчика Шахтаря. І на цьому в нас лунає фінальний свисток Ореля Грінфілда, який фіксує те, що матч четвертого туру групового етапу Ліги Чемпіонів групи F між Донецьким Шахтарем та Мадридським Реалом завершено. 1-0, хотілося б мені, щоб було 1-0, але, на жаль, 1-1 нічия. На 46-й хвилині Зубков з передачі Михайличенка рахунок відкрив. І на 90+5 вже після чергової подачі Луки Модрича в штрафний майданчик Шахтаря Антоніо Рюдігер ціною свого здоров'я, ціною розбитої своєї голови, після помилки на виході Анатолія Трубіна встановив остаточний рахунок цього матчу 1-1. В паралельній грі Лейпциг переміг Селтік з рахунком 0-2. Отже, якщо подивитися в турнірну таблицю групи F, то вона виглядає зараз таким чином після 4 зіграних турів. Мадридський Реал йде на першому місці, набравши 10 очок. Лейпциг, який невдало стартував, програвши перші два матчі одразу Шахтарю, а потім і Реалу, після двох перемог над Селтіком піднімається на другу позицію, маючи 6 балів в своєму рахунку. Донецький Шахтар опускається на третю позицію 5 очок, і шотландський Селтік іде на останній позиції 1 бал у шотландців. Таким чином, як я вже говорив, в наступному турі Реал зіграє на виїзді проти Лейпцигу, і Реал буде мотивований на цей матч, тому що їм потрібно буде як мінімум не програти для того, щоб гарантувати собі перше місце в групі F. Отже, Лейпцигу там легко точно не буде. Ну, а Донецький Шахтар гратиме на виїзді проти Селтіка, і навіть якщо Шахтар програє, то на третьому місці гірники залишаться. Але потрібно грати на перемогу, в будь-якому випадку шанси у Шахтаря після сьогоднішніх результатів на продовження боротьби взагалі в Єврокубках, як мінімум в Лізі Європи, суттєво збільшилися. Ну і залишаються також непогані шанси на друге місце і на вихід в плей-офф Ліги Чемпіонів. Гірників залишився матч на виїзді проти Селтіка, і швидше за все багато в чому вирішальний та лобовий матч у Варшаві проти Лейпцигу в шостому турі. Ну, а на цьому будемо закінчувати нашу трансляцію. Знову ж таки, дякую всім глядачам за вашу увагу, за те, що були, за те, що дивилися, за те, що спілкувалися в чатику, за те, що ставили лайки. І почуємося з вами в четвер вже під час матчів Ліги Європи та Ліги Конференції УЄФА за участю українських команд. Болівайте за Україну в спорті та в житті, тихої та спокійної вам ночі, і почуємося на наступних аудіотрансляціях. Всім до побачення.